Добрий день, шановні колеги, шановні учасники нашого семінару. За хвилинку-дві ми розпочнемо наш семінар. Ми вас всіх запрошуємо брати активну участь в нашому семінарі. Добрий день, шановні колеги, шановні учасники нашого семінару. Ми вітаємо вас в стінах нашого Тернопільського національного медичного університету. Сьогодні ми вам запропонуємо семінар, який є актуальним на сьогодні для нашої держави. Вже більше 6 місяців точиться важка така жорстока війна України проти Росії, яка принесла для нашого народу багато горя. На минулому семінарі, який проводив наш медичний університет, ми розглянули питання, що стосується психологічного супроводу людей, які перебувають в умовах воєнних дій. Сьогоднішній наш семінар буде присвячений питанням особливостей корекції психологічного стану дітей в умовах війни. Війна в Україні докорінно порушила відчуття безпеки, призвела до того, що в багатьох сформувалося відчуття стресу. І це негативно відображається на психологічному стану багатьох людей і в першу чергу дітей. Але треба пам'ятати, що травматичний стрес не завжди явно виявляється у дітей. Зміни поведінки дітей можуть проявлятися через кілька тижнів, місяців і навіть років. Але треба при цьому пам'ятати, що властивості психіки, дитячої психіки, досить таки пластичні і при правильному підході до реабілітації таких дітей можна добитися хороших успіхів і відновити психологічний стан дитини. І, власне, сьогодні ми присвячуємо наш семінар таким цим питанням. І для того, щоб ми могли би повністю розкрити ці питання, які такі є важливими для України, для всіх нас, ми запросили на наш семінар фахівців, які мають великі здобутки в галузі дитячої психології. Це, зокрема, професор Марцинковський Ігор Анатолійович, завідувач відділу психічних розладів дітей та підлітків Державної установи Інститут психіатрії, судово-психіатричної експертизи та моніторингу наркотиків Міністерства охорони здоров'я України. Завідувача кафедри психіатрії, наркології та медичної психології Тернопільського національного медичного університету професора Венгер Олену Петрівну і професора цієї ж кафедри нашого університету Мисулу Юрія Ігоровича. Шановні учасники нашого семінару, якщо у вас під час нашого семінару виникнуть запитання, прохання їх задавати в чаті. І в кінці нашого семінару наші доповідачі вам дадуть відповіді на ваші запитання. А зараз ми переходимо безпосередньо до реалізації порядку денного нашого семінару. Я з великою приємністю запрошую до слова професора Марцинковського Ігора Анатолійовича, завідувача відділу психічних
розладів дітей та підлітків державної установи Інститут психіатрії, судово-психіатричної експертизи та моніторингу наркотиків Міністерства охорони здоров'я України, який представить вашій увазі доповідь на тему «Вплив воєнної травматизації на перебіг психічних розладів у дітей та підлітків. Невідкладна психологічна та психіатрична допомога». Прошу, Ігор Анатолійович. Доброго дня, шановні колеги, друзі. Я радий вітати вас в цій студії дистанційно, тому що сьогодні ми будемо говорити про надзвичайно важливу тему, яка пов'язана з психічним здоров'ям дітей. І говорячи про цю тему, ми завжди розуміємо, всі розуміють про те, що психічна травма, травматизація, воєнні події впливають на психологічний стан дитини, впливають на його поведінку, на рівень адаптації. Але ми також дуже часто стикаємося з проблемами, що травматизації підлягає не якась середня, узагальнена дитина, а діти, які і до початку військових дій мали певні проблеми з психічним здоров'ям, мали різні порушення. І саме ці діти в умовах травматизації представляють найбільшу проблему і є складними для надання цієї допомоги. Якщо запитати фахівців, як лікувати психічну травму, яку невідкладну допомогу надавати дітям, які зазнали воєнної травматизації, дітям, які до цього мали певні порушення, розлади розвитку аутистичного спектру, розлади, пов'язані з дефіцитом уваги та активності, депресивні, тривожні розлади, то загальна відповідь буде, що потрібно користуватися загальними принципами і працювати з цими дітьми і надавати їм допомогу так само, як би ми надавали психічно здоровій дитині. Але це теоретична теза, яку доволі часто складно реалізувати в практичній діяльності. Тому ми спробуємо з вами сьогодні розібрати ті порушення, які виникають у цих дітей, і спробуємо обсудити ті втручання, які можуть бути застосовані, зокрема, спеціалізовані медичні втручання, за якими все ж таки потрібно звернутися за спеціалізованою психіатричною допомогою до лікаря-психіатра. Декілька слів з приводу того, як систематизувати, як класифікувати ті психічні порушення, які пов'язані зі стресами, які можуть спостерігатися у людей, зокрема у дітей. На сьогодні практично в Україні ми продовжуємо користуватися класифікацією психічних розладів 10-го перегляду, але з початку року Всесвітня організація охорони здоров'я дала старт впровадженню 11-ї редакції цієї класифікації, і в реальній клінічній практиці в Європі, так як і майже в усьому світі, також використовується класифікація, систематика Американської психіатричної асоціації DSM. Досить нещодавно в клінічну практику була введена п'ята редакція цієї класифікації. Є певні розбіжності за тими рубриками, за тими розладами, які виділяються в ICD-11, DSM-5. Зокрема, за міжнародною класифікацією ми виділяємо посттравматичний стресовий розлад, комплексний посттравматичний стресовий розлад, тривалий розлад, пов'язаний з переживанням горя,
і розлад адаптації. За DSM-5 розладів менша кількість – це є посттравматичний стресовий розлад, це гострий стресовий розлад і розлад адаптації. В чому ця різниця і чому ця різниця є надзвичайно важливою? Міжнародна класифікація хвороб 11-го перегляду мала на меті істотно спростити діагностичний процес і діагностичні критерії ПТСР. Тому визначили його в термінах трьох базових основних симптомокомплексів, які найбільш часто відрізняють посттравматичний стресовий розлад від інших психічних розладів у людей. Зокрема, це повторне переживання травматичної події або низки подій у теперішньому часі переживання, навмисне уникнення нагадувань про травматичні події, відчуття постійної загрози. І важлива особливість полягає в тому, що симптоми повинні зберігатися щонайменше кілька тижнів і бути причиною зумовлювати значуче порушення функціонування. Якщо ми подивимося на DSM-5, то в DSM-5 найбільшою діагностичною категорією є посттравматичний стресовий розлад. І діагностика цього посттравматичного стресового розладу включає фіксацію чотирьох груп симптомів, які охоплюють майже весь спектр зумовлених травмою фенотипів. Тобто, якщо при травматизації у людини спостерігаються депресивні, тривожні розлади, інші психічні порушення, то вони не діагностуються окремо, вони можуть включатися в рубрику посттравматичного стресового розладу. Декілька слів про комплексний посттравматичний стресовий розлад відповідно до МКХ-11. І якщо сказати, що цьому розладу буде відповідати в DSM-5, то це є посттравматичний стресовий розлад з коморбідними розладами. Протягом багатьох років стверджувала, що хронічна повторна травма звичайно зумовлює тяжче порушення. І якщо дитина була травмована в дитинстві, то при воєнній травматизації вона буде мати більш тяжкі порушення. В МКХ-10 була діагностична категорія така, як стійка зміна особистості після катастрофальних переживань. Ця категорія була, вона залишається, але на практиці вкрай рідко використовується в реальній клінічній практиці. Ну, якось не склалося в реальній клінічній практиці. В МКХ-11 виправляють ці проблеми, які, як вважають редактори, заважала ці діагностики і вводять в клінічну практику таку діагностичну категорію, як комплексний посттравматичний стресовий розлад. Його діагностика складається з трьох основних симптомів посттравматичного стресового розладу, про які ми сьогодні говорили, та супроводжується додатково проблемами регуляції афекту, настрою, негативними переживаннями, труднощами в стосунках. І при оцінюванні за МКХ-10, при строгому оцінюванні, на відміну від DSM-5, у таких випадках має проводитися подвійна діагностика, наприклад, посттравматичний стресовий розлад та розлад з дефіцитом уваги та гіперактивності, посттравматичний стресовий розлад та депресія, депресивний розлад, посттравматичний стресовий розлад та тривожний розлад. Хронічна або повторна травма, безумовно, є фактором ризику, якщо це спостерігається у дитини, але то не є вимога для діагностики комплексного посттравматичного стресового розладу. Діагностика ґрунтується виключно на клінічних особливостях, на клінічному фенотипі, тобто на симптомах розладу. Проте добірка клінічних прикладів у МКХ-11 містить описання таких розладів в певних ситуаціях, зокрема при тортурах, рабстві,
потерпання від геноциду, тривалого домашнього насильства, повторного сексуального або фізичного насильства в дитині, пов'язаних із діагнозом причинно-наслідковим зв'язком. Зараз, коли ми в інституті стикаємося з випадками психічних розладів дітей, людей з окупованих територій, зокрема тих територій, які відзначилися особливою жорстокістю і знущаннями над людьми, людей, які пройшли через фільтраційні табори, через фільтрацію, ми бачимо багато випадків, коли саме є підстави і виконуються критерії комплексного посттравматичного стресового розладу. Слід зазначити, до речі, що експертна група, що працювала над DSM-5, розглядала пропозиції для того, щоб в DSM-5 відрізняти комплексний посттравматичний стресовий розлад від посттравматичного стресового розладу, як це сформульовано наразі. Проте проведені емпіричні дослідження з використанням таких методів, як аналіз латентного класу та аналіз латентного профілю, підтвердили наявність відмінності між ПТСР і комплексним ПТСР, підкреслили також зв'язок між комплексним ПТСР і травмою в дитинстві, проте вирішила робоча група не розділяти ці порушення і з метою спрощення організації допомоги, спрощення діагностичного процесу, залишити загальну дефініцію посттравматичного стресового розладу. Чого я так багато про це говорю? Тому що наразі ми бачимо досить багато спроб різних експертів з різних професійних товариств вчити наших фахівців, вчити українців, вчити населення тому, як правильно організувати допомогу, невідкладну допомогу людям, дітям з психічними розладами. Але подекуди за кадром залишається і не обговорюється те, що різні спеціалісти, різні експерти спираються на дефініції і на поняття все ж таки DSM, системи DSM. От, хоч іноді ми бачимо і іншу практику. А все ж таки українська реальна клінічна практика спирається на критерії МКХ, міжнародної класифікації, яка в багатьох країнах світу використовується як не діагностична класифікація, а як статистична класифікація виключно. Тепер трошки ще про зв'язок психічної травми в ранньому віці та гіперкінетичним розладом. На цьому слайді ви бачите результати нашого дослідження, яке було проведене після початку військових дій в 2014 році. І ми досліджували саме ці феномени. Результати були доложені на конференції ЕСКАП. І якщо говорити коротко про зміст цієї дослідження і публікації, то ми можемо сказати, що завжди потрібно проводити дискусію, визначати, з чим пов'язана гіперактивність, імпульсивність, неуважність, тобто та гіперкінетична симптоматика, яка є у постраждалої дитини підлітку, чи то вона є наслідком посттравматичного стресового розладу, чи є наслідком інших травматизацій, тому числі травматизації в ранньому дитинстві. Також слід зазначити, що вища поширеність посттравматичного стресового розладу на певних територіях, в певних популяціях може бути пояснена підвищеною міграційною активністю. У дітей з РДВГ дуже часто хтось із батьків, дуже часто батько цієї родини має розлад дефіциту уваги та гіперактивності. Як відомо, ці люди
мають підвищену міграційну активність. Приморбідні декомпенсовані розлади поведінки, афінні до терапії психостимулятором, також дуже часто спостерігається у цих дітей. І якщо ми говоримо про гіперкінетичну симптоматику, яка спостерігалася і до моменту травматизації, і яка безумовно не пов'язана з в своєму контексті з більш ранніми травматизаціями, то важливо ключовим терапевтичним рішенням може бути терапія стимулянтами, метилфенідатом та тамоксетином, на яку такі діти дають добру терапевтичну відповідь. Тривалий розлад горя, як ми визначаємо цей розлад в МКХ-11, і стійкий комплексний розлад тяжкої втрати, як ми визначаємо його в ДСМ-5. Включення цього розладу до систематики було проведено після ретельного вивчення переживань нормального горя, яке не потребує терапевтичних втручань, і надзвичайно важкого горя, яке потребує спеціальної терапії. На відміну від ПТСР, де нав'язливі спогади характеризуються страхом або жахом, заклопотаністю і тугою, часто включають позитивні спогади про втрачену близьку людину, розлади реакції хронічного горя. Розлад може діагностуватися як розлад психіки лише в тому випадку, якщо симптоми зберігаються протягом щонайменше 6 місяців, і якщо є періоди гострого горю, які за своїми проявами, особливостями не є культуральною нормою для цієї популяції людей і для цієї особи. У ДСМ-5 переживання горя, які тривають щонайменше понад 12 місяців після втрати, визнаються ознаками розладу і зазвичай характеризуються як стійкий комплексний розлад тяжкої втрати. Розлад адаптації – це доволі популярний діагноз, популярна дефініція, яка використовувалась в Україні до військові часи, дефініція з МКХ-10. Вона часто використовувалась, але проблеми полягали в тому, що до певної міри її діагностичні критерії були виписані нечітко. І цей недолік усунуто в МКХ-11. Наразі тепер розлад адаптації характеризується наявністю двох симптомокомплексів. Це є постійною заклопотаністю стресовими факторами і ознаками нездатності адаптуватися. Наприклад, проявами цієї нездатності можуть бути проблеми зі сном або концентраційною функцією уваги. Такі питання диференційної діагностики, виявлення таких розладів доволі гостро постають у дітей, підлітків, яких ми бачимо і яких ми можемо віднести до категорії змушених переселенців, особливо неодноразових переселенців, які протягом цієї війни неодноразово мали міняти місто проживання, кидати все. Спочатку переїжджали до західних регіонів України або переїжджали за кордон, змінювали по декілька країн в процесі цього переїзду і дуже часто мають саме розлади адаптації. Діти не стикаються дуже часто і безпосередньо активно не страждають безпосередньо від військових дій, але зазнають травматизації воєнної, пов'язаної з евакуаційними процесами. Розлад адаптації може бути діагностований через кілька днів після того, як стресовий фактор вплинув на людину. І очікується, що має наступити адаптація протягом 6 місяців.
якщо стресовий фактор припинив свою дію. Тому більшість дітей, підлітків з розладом адаптації, які ще на початку війни зазнали цієї травматизації, мають до цього часу адаптуватися. Але дуже часто стресовий фактор пов'язаний саме з переміщенням, стратою звичного способу життя, продовжує діяти, і тому порушення зберігається. Чому дуже важливо говорити і діагностувати розлади адаптації? Бо якщо цей розлад не виявити та не лікувати, він може призвести до більш серйозних психічних і психологічних розладів, зокрема, як доведено, до підвищеного рівня самогубства. І ми бачимо зараз дітей, які через півроку перебування в країнах, наприклад, евакуації, які здавалося, що виглядають нібито адаптовані, раптом припиняють, відмовляються ходити в навчальний заклад, відмовляються навчатися, починають наносити собі ушкодження, спричиняють суїцидальні розлади. І природа цих розладів дуже часто, і причина цих розладів залишається поза увагою спеціалістів. Ще дуже важливий тезис, яким ми хотілося б з вами поділитися, і я маю надію, що це є доволі доступний матеріал, про те, що діагностичні критерії DSM-5 посттравматичного стресового розладу у дітей є більш жорсткими. Зокрема, є спеціальні діагностичні критерії для дітей у віці 6 років і молодше. Чому це так зроблено? Це зроблено так, що якщо користуватися критеріями для дорослих, то ми дуже часто не зможемо діагностувати посттравматичний стресовий розлад у молодших дітей. Тому була проведена велика робота робочою групою для того, щоб чітко відпрацювати діагностичні критерії посттравматичного стресового розладу для молодших дітей. Ну, нагадаю, що це все рівно так само 4 базові групи признаків. Це є критерій А – наявність безпосередньо пережитої травматичної події, серйозної травматичної події, така як загроза смерті, серйозні травми, сексуальне насильство. Так само травматичною подією може бути відомості про те, що травматичні події мали місце одного з батьків, близьких людей, з опікунів, наприклад, їх безпосередня загибель під час військових дій або репресій на окупованих територіях. Критерій Б – наявність одного чи більше з переліку симптомів, пов'язаних з травматичною подією, має бути у такої дитини. Це можуть бути періодичні, мимовільні і нав'язливі тривожні спогади про подію. І тут потрібно бути дуже уважним, бо спогади дитини, вони суттєво відрізняються від спогадів дорослого пацієнта. Так, одна із дитин, у якої ми запідозрили наявність посттравматичного розладу, батьки стверджували, що вони не бачать ніяких особливих переживань, але виявилось, що дитина постійно по ночам чує, як в Польщі, де вона мешкає, літають літаки. От, і безумовно, то є не російські літаки, то є або натовські літаки, або свої літаки, але може початися війна, можуть бути врешті-решт виявитися різними літаками. І це викликає у дитини почуття страху. Також дуже часто є кошмарні сни, пов'язані з подією, дисоціативні реакції, наприклад, спогади, в які дитина відчуває себе, коли дитина діє, так, нібито
повторно переживає цю подію. Також можуть бути інтенсивні чи тривалі спостереження при впливі внутрішніх або зовнішніх факторів, які символізують або нагадують про подію. Наявність реакції на нагадування про подію. Критерій С – це один чи декілька наступних симптомів. Ну, насамперед, це дуже часто постійна відмова від діяльності місць, людей або ситуацій. І дуже часто це не є приводом для звернення по допомогу батьків, бо це не сприймається як ознака психічного розладу, що дитина відмовляється робити те, що вона часто хоче робити, ходити в дошкільний заклад, займатися з корекційними педагогами, ходити до школи. І тільки при ретельному розпитуванні вдається побачити, що існує зв'язок з травматичними подіями. Також негативні когнітивні порушення, часті страхи, відчуття провини, сорому. Перестає дитина брати участь в заходах, поведінка уникнення, це має розцінюватися врешті-решт, але такі симптоми також дуже часто залишаються непоміченими, бо батьки вважають, що то моменти пов'язані більше з вихованням, характером, протестними реакціями дитини. Критерії Д – зміни збудливості та емоційної реактивності, які пов'язані з травмуючою подією, тобто більша реактивність, більша збудженість дитини, дратівливість, сполохи гніву, які можуть бути практично нічим не спровоковані, настороженість, перебільшена реакція в разі переляку, проблеми з концентрацією уваги і врешті-решт це порушення сну. Також порушення сну, такі жалоби, які дуже часто залишаються за екраном. Якщо говорити про практичне використання діагностичних критеріїв ДСМ і використання інструментаріїв, які використовуються для оцінювання, ми дуже часто бачимо дітей, батьки яких кажуть, що особливо військові дії на дитину безпосередньо не вплинули. Суттєво не вплинули. І більше різних скарг емоційних, скарг на тривожні розлади, порушення сну. Але коли ми робимо формальне оцінювання такої дитини за діагностичними критеріями, дуже часто з певною мірою здивування ми діагностуємо у такої дитини посттравматичний стресовий розлад. До речі, цей момент має надзвичайно велике значення для практики судово-психіатричної експертизи неповнолітніх. Неповнолітніх, які стали жертвами не обов'язково воєнних злочинів, але часто жертвами насильства в родині, розбещення і так далі. І стандартизоване оцінювання таких дітей – неформалізоване дуже часто призводить до того, що ми підтверджуємо наявність у дитини травматизації. Ще один важливий момент про поліморбідність розладів психіки, факторів у дітей з розладами аутистичного спектру. Наразі ви бачите результати дослідження, яке почалося після 2014 року, було пов'язано з обстеженням дітей, родин, які були переміщені зі сходу України на територію міста Києва. Потім значна частина цих родин і дітей повернулася знову на схід України. Ну і зараз ми продовжуємо набирати матеріал. Наразі спільно з нашими польськими колегами ми проводимо дослідження, яке включає обстеження і врахування переміщених дітей, які
опинилися на території Польщі і інших країн Європейського Союзу. І одне із питань, яке перед нами стоїть, це саме питання природи коморбідності психічних розладів в зв'язку з наявного перебігу посттравматичного стресового розладу з тими розладами, які були до цього. Декілька слів щодо інструментаріїв методів дослідження. Це ТЕСІ для інвентаризації описання травматичних подій ми використовуємо. Це оцінка розвитку та самопочуття, опис та первинна валідизація інтегрованої оцінки дитячої та підліткової психопатології. Це такий набірник тестів ДАВБА. Це травма-симптом-чек-ліст для дітей, контрольний список симптомів травми, шкала клінічної оцінки ПТСР, КАПС, педіатрична рейтингова шкала ПАРС і дитяча рейтингова шкала депресії, Child Depressive Rating Scale. Деякі з цих інструментаріїв ми доволі активно, доволі часто використовуємо взагалі в дитячій практиці, психіатричній практиці і поза межами досліджень посттравматичного стресового розладу. Тепер доволі вже результати, які ми змогли проаналізувати, і ці результати пройшли перевірку часом. Ви бачите поліморбідність, поліморфізм психічних поведінкових проявів у підлітків, які були переміщені з зони військових дій на Сході. Ви бачите різні варіанти. Посттравматичний стресовий розлад плюс депресивний розлад, коли виконувалися діагностичні критерії депресії, посттравматичний стресовий розлад і тривожний розлад, посттравматичний стресовий розлад з розладом дефіциту уваги та гіперактивності, ПТСР з розладами поведінки, насамперед з руйнівною поведінкою, з агресією. І ви бачите, що були діти-підлітки, у яких ми не діагностували посттравматичний стресовий розлад, а діагностували депресію, тривожний розлад, розлад з дефіцитом уваги та гіперактивністю. Ну, майже не було ізольованої такої діагностики. І це було оцінювання протягом перших 6 місяців. Наступне оцінювання це було пізніше, при певному терміні перебування після поза місцями цієї травми. І що ви бачите по цій таблиці? Ви бачите суттєве зростання рівня діагностики посттравматичного стресового розладу, формування ПТСР з депресивним, з тривожним розладом і зниження випадків, коли ми оцінювали ПТСР з РДВГ і розладами поведінки. Також зниження випадків кількості підлітків з наявним депресивним та тривожним розладом. От, тобто ми можемо сказати, що психічні порушення при воєнній травматизації, при психотравмі, вони не тільки поліморфні, вони мають певну клініку, певну динаміку протягом часу, і дуже часто симптоми специфічні саме для ПТСР виявляються, діагностуються, формуються через 6 місяців та більше після відбування травматичних подій. Наступний момент – це все ж таки ті питання, які доволі і зараз дискутуються. Ну, насамперед, це те, як на клініку посттравматичного стресового розладу впливають хронічна занедбаність та хронічне жорстке поводження з дитиною. Ну, до речі, коли ми
починали досить предметно дивитися підлітків, які зазнали сексуальної наруги, насильства на окупованих територіях. Виявилося досить багато підлітків, які і в власній родині страждали від жорсткого поводження, жорстокого, і навіть від сексуального насильства. Травматичний розвиток дуже часто обумовлює порушення інтеграції сенсорної, емоційної, когнітивної інформації. Це приводить до формування такого стану реактивної лабільності, що в свою чергу стає причиною підвищеної чутливості до стресу, вразливості від стресових подій. Такі діти можуть мати широкий спектр аномалій розвитку, від затримок розумового розвитку, специфічних розладів розвитку, і це все може створювати проблеми при навчанні, розлад шкільних навичок, до антисоціальної поведінки з агресією, яка може бути спрямована на себе та інших, зокрема самоушкоджуючої поведінки. Якщо говорити про психічну травму, пов'язану з сексуальним насильством, то слід зазначити, що в світі досить активно дискутується статистично підтверджений зв'язок з вищим ризиком захворювання на шизофренію таких підлітків, і також тяжка емоційна дерегуляція у таких підлітків з поведінковими, антисоціальними, опозиційними, депресивними, біполярними розладами, які діагностуються в старшому та дорослому віці. Тобто це надзвичайно важливі травматизуючі фактори, саме тому сексуальне насильство проти дитини, різні дії в цьому віці розцінюються законодавством як тяжкі злочини. Декілька слів про психологічне втручання у дітей з воєнною травмою. Тобто, якщо подивитися на те, на ті втручання, які мають проводитися, ми безумовно бачимо, що має бути гостра допомога, допомога в гострій фазі, і дуже часто є питання про вже спеціалізовану допомогу, про допомогу, коли у дитини сформувалися основні ознаки посттравматичного стресового розладу. Але і при гострій реакції на стрес дитина має отримати допомогу. Інша справа, хто має це надавати? Безумовно, невідкладну психологічну допомогу мають надавати підготовлені фахівці. Це можуть бути волонтери, які працюють, волонтери-психологи з спеціальною освітою. Це можуть бути і, мабуть, мають бути лікарі загальної практики, це будь-якої іншої спеціальності. А вже спеціалізована допомога, вона потребує більш ретельної підготовки, більш ретельної спеціальної підготовки, і це стосується як людей з базовим психологічною освітою, так і лікарів. Які методи, які спираються на доказову медицину? Насамперед, управління стресом з використанням рухових практик та спеціального дихання. Наші американські колеги проводять низку відеотренінгів для людей, для спеціалістів, для того, щоб навчити, як саме користуватися цими методами, особливо при наданні невідкладної психологічної допомоги. Такий метод, як десенсибілізація працювання травми з допомогою руху очей, МДР. Також це доволі ефективне втручання. В Україні діє професійна асоціація фахівців, які працюють в цій сфері. Травмофокусована когнітивно-поведінкова терапія – це вже втручання, яке потребує
більшого досвіду і більшої кількості навичок. Серед того, що обговорюється і що є до певної міри сумнівним, скажімо, на директивне консультування. Важко сказати, що то є погане втручання, але його клінічна ефективність все ж таки не є доведеною. Психодинамічна терапія, психоаналіз, дуже сумнівна. Користь. Гіпнотерапія також негативна відповідь, не потребує дитина, підліток, ні допомоги, навіювання. Групова когнітивна поведінкова терапія, можливо, мене будуть критикувати, але також немає доказів доцільності, ефективності таких втручань при травматизації дітей та підлітків. Тобто є взагалі точиться дискусія з приводу доцільності в гострому періоді травматизації проводити реабілітацію з дітьми. Ще стани, з якими ми стикаємося при військовій травматизації, я хочу звернути вашу увагу на діагностичні критерії кататонії за DSM-5. Ми дуже часто це бачимо, дуже часто це не діагностуємо. Що є така кататонія? Це є знак рухова нерухомість, каталепсія, яка може включати симптоми вочкової гнучкості або ступору. Надмірна рухова активність з психомоторним збудженням, безсильністю, епізодами, коли ця надмірна рухова активність збудження виглядає хаотичним і не реагує на зовнішні подразники. Крайній негативізм, як безмотивований опір усім інструкціям, підтримка жорсткої пози проти спроб рухання, мутизм, небажання говорити, мовчання. Особливості добровільного руху, про що свідчить своєрідна поза, добровільне заняття чудернацьких химерних поз, стереотипні рухи, манерна поведінка, безпричинне гримасничення, ехолалії, ехопраксія, ознаки регреса з поведінкою, яка притаманна для, не для підлітка, скажімо, а для дитини молодшого, меншого віку. Ми звикли говорити про симптоми кататонії в контексті ендогенно-процесуальних захворювань, в контексті шизофренії у дорослих. І дуже часто не звертаємо увагу на ці симптоми в педіатричній практиці, які, напевно, не мають жодного відношення до шизофренії. На цьому слайді ви бачите демонстрацію того, що кататонія може бути пов'язана з травматизацією. Скажімо, кататонія при розладах аутистичного спектру, при первазивних розладах, навіть не тяжких, навіть при синдромі Аспергера, досить часто спостерігається у дітей дошкільного, молодшого шкільного віку. Структури епізодів психічної дезінтеграції ми можемо побачити ознаки регресу моторних та мовленнєвих навичок у дитини. Ми можемо побачити і важкі форми, зокрема, такими проявами кататонії може бути спалахи самоушкоджуючої поведінки при раз. Якщо вони повторюються, це може бути кваліфіковано як кататонічні стереотипії. Тобто це ті проблеми, які ми можемо побачити у дитини з порушеннями розвитку, з розладами аутистичного спектру при гострій травматизації. Раптова поява кататонічних симптомів у підлітків зраз може бути спостерігатися після стресових життєвих подій, після сенсорних перенавантажень. І, як не дивно, найчастіше спостерігається саме у високофункціональних аутистів, у підлітків з синдромом Аспергера. І
Такі особливості доволі часто призводять до діагностичних помилок. Цю симптоматику розцінюють як дисоціативну, як конверсійну симптоматику. По суті, така кататонія розглядається як оборонна стратегія тонічної нерухомості, якщо подивитися на це через призму еволюційної теорії. Деякі симптоми кататонії можуть спостерігатися у дітей раз з раннього віку. Тобто вони можуть бути окремі симптоми і до травматизації. Батьки дуже часто на них особливу походку, особливі рухи не звертають увагу, але після травматизації вони можуть посилюватися дуже сильно протягом дуже короткого часу після цієї травматизації. Симптоми кататонії, що для них притаманна, змінюються на протязі дня. Вони зазвичай підсилюються під вечір. Періоди збудження можуть змінятися періодами покою, сонливості, тобто діти часом збудливі, часом апатичні. Можливі епізоди порушення свідомості, такої сплутаності, розгубленості, можуть бути транзиторні омани сприйняття, ілюзії, навіть галюцинації. Це можуть бути образи, це можуть бути обмани сприйняття, які пов'язані з травматичними подіями. Взриви, вибухи, полум'я, якісь психоделічні зоріві обмани, коли підліток розповідає, скажімо, про колону оленей, які переходять дорогу перед автомобілем і з переляком вимагає від батька зупинити транспорт. Що потрібно робити при наявності кататонічних симптомів? Ну, важливі речі це є при наявності таких симптомів тестування на заборонені наркотики. Такі, до речі, які впливають на систему дофаміна, це може бути і канабіноїди, це може бути кокаїн, це можуть бути і тяжкі наркотики, такі як опіати і мескалін. Другий момент, згідно літературних джерел, такі стани можуть виникати у дітей після різкої відміни бензодіазепінів, після відміни габапентину і інших дофамінергічних стимулянтів, зокрема метилфенідату, якщо були високі дози. І такі випадки бувають досить часто, коли під час попадання родини дитині в зону воєнних дій дитина вивозиться і з міста проживання втрачається доступ до звичних лікарських засобів на тривалий час. Антипсихотичні засоби в такому випадку є протипоказаними пацієнтам зараз, особливо. Тобто пацієнтам, у яких ми підозрюємо розлади аутистичного спектру і у яких ми з'являємо ознаки кататонії, навіть якщо вони отримували нейролептики якісь чи атипові антипсихотики, їх прийом слід припинити. Являється повідомлення про збільшення частоти злоякісних кататоній або злоякісного нейролептичного синдрому у пацієнтів з початковими ознаками кататонії, які до цього доволі тривалий час знаходилися на нейролептиках. І описана так звана реакція поштовху коліном при аутизмі, яка спричинена використанням антипсихотиків. Тобто проблем може бути у дитини, травмований з первазивними розладами в анамнезі досить багато. І
от всі ці історії, про які розповідаю, до загальної міри, вони проілюстровані нашою сучасною практикою, в тому числі онлайн-консультаціями і онлайн-консультаціями, наслідок якого ми змушені були виходити на контакт з нашими колегами в різних країнах. І, як ви розумієте, зазвичай такі діти попадають, якщо попадають до лікаря, попадають до сімейного лікаря за фахом, в кращому випадку до педіатра, і тому адекватна швидка реакція може бути корисна при наразі дистанційної допомоги. Як лікувати кататонію? Нейробіологічною передумовою виникнення таких розладів є дисбаланс глютамату, він рівень високий, та дофаміну низький. Тобто, на перше, це припинення прийому антипсихотиків, якщо вони є, і призначення бензодиазепінів. Тест на лорозепам 1-2 мг на добу. Зараз дивна така ситуація. Лорозепам став доступний в Україні завдяки гуманітарній допомозі. Зопідем як альтернатива 5 чи 10 мг перорально. При тяжких розладах, ну що ми радимо? Високі дози лорозепаму до 20-30 мг на добу для повного усунення симптомів. Що є дивним, що діти з такими розладами надзвичайно добре переносять ці дози лорозепаму без жодного седативного ефекту часто. Тобто не потрібно боятися цих доз. Електросудомна терапія є методом вибору лікування кататонії при раз, коли лорозепам не дає бажаного ефекту. Ну, з електросудомною терапією є проблема. Україна, на жаль, належить до числа країн, які, мабуть, забули відмінити заборону застосування електросудомної терапії у дітей. Бо ніякої логіки в цій забороні немає. Приймалися ці документи в доволі старі часи, там на зарі нашої незалежності. Транскраніальна стимуляція мозку використовується в деяких країнах, але доказова база є обмеженою. Ефективність терапії мемантіном також не доведена, але наявні окремі описання досить гарні, яким свідчать про те, що він може бути ефективним. Оскільки є при таких станах дисбаланс глютаматної системи, тобто певні теоретичні підвалини під цим є. Ну і декілька слів на закінчення свого випуску. Все ж таки, загальні принципи психофармакологічного лікування психічних розладів, зумовлених воєнною травмою. Я читаю багато лекцій, роблю виступи, розповідаю для громадськості про те, що посттравматичний стресовий розлад, особливо у дітей, він не лікується психофармакологічними препаратами, немає жодних специфічних психофармакологічних засобів. І це є правда, це є в принципі правда, але те, що ми говорили, що дуже часто ми маємо певні обмеження для цього принципу, це наявність інших психічних розладів у дитини і підлітка, наявність певних психічних розладів при морбіді і доволі тяжка клінічна картина. Тобто, якщо узагальнити, то можуть застосовуватися селективні інгібітори зворотного захватення серотоніну при тривожно-фобічних порушеннях, обсесивно-компульсивній симптоматиці. Коли ми говоримо про дітей, то це насамперед флюоксетин до 40 мг на добу 6-річного віку, сертралін до 100-150 мг на добу 6-річного віку. Ну, тут доволі у нас цікава ситуація. Найбільш доказовий з точки зору принципів доказової медицини і досліджень є флюоксетин. І
Американська академія дитячої психіатрії в таких випадках при депресіях, тривожно-фобічних розладах у дітей маленького віку рекомендує флюоксетин. Це показання не зареєстровано в європейських країнах, в країнах ЄС. Ну, якщо говорити про Україну, в українських документах написано, що флюоксетин не має випробувань у дітей, тому не має застосовуватися. Хоч, ну, це абсолютний архаїзм. Тому в європейських країнах найчастіше сертралін 100-150 мг на добу також 6-річного віку. Третій антидепресант то є есетилопрам до 20 мг на добу підлітки з 12-річного віку. Протипоказані, не рекомендовані трициклічні антидепресанти і пароксетин. Селективні інгібітори зворотного захоплення серотоніну норадреналіну доцільно використовувати при формуванні ознак можливого розладу особистості у підлітків. Венлафаксін з 12-річного віку, рекомендовані дози до 300 мг на добу, але не долуксетин. Бета-блокатори також можуть бути ефективними при надмірному збудженні. По суті, це навіть не психофармакологічний засіб, і якщо говорити про конкретні препарати, то пропранолол. Що робити? Призначити пропранолол. Ще результати одного нашого дослідження, які ми мали честь докладати ще на 28-му конгресі СНП, це був вересень 2015 року, і досліджувалася ефективність флюоксетина при лікуванні посттравматичного стресового розладу у дітей та підлітків. Актуальність цього дослідження була зумовлена, до речі, тим, що багато евакуйованих дітей та підлітків з зони військових дій на території Східної України, їх родини були негативно налаштовані на психотерапевтичну роботу, на психотерапевтичну допомогу, яка потребувала певного часу і певних емоційних контактів. Тому було актуально, наскільки адекватною може бути психофармакологічна допомога. Ви бачите, що редукція інтегрального показника по КАПС-2 була значуще більшою у виборці підлітків порівняно з групою, яка отримувала плацебо. Флюоксетин викликав достовірну редукцію симптоматики за всіма трьома кластерами КАПС. Тобто повторних переживань, флешбеків, уникнення зацепеніння або підвішеної збудливості. Респондерів до терапії флюоксетином при оцінюванні за шкалою Clinical Global Impression було 52%, це більше, ніж при застосуванні плацебо, порядка 43%. Серед осіб, що не відповіли на терапію флюоксетином, було значно більше дітей з РДВГ, з розладом дефіциту уваги гіперактивності, ніж серед респондерів. Наявність випадків розладу дефіциту уваги гіперактивності в сімейній історії, особливо у батьків, було предиктором саме низької ефективності на лікування флюоксетину. Наявність симптомів депресії та тривоги в структурі розладу, навпаки, слід було розглядати як предиктор хорошої редукції на терапію флюоксетину. Супутні тривожно-депресивні розлади в групі респондентів спостерігалися більше ніж двічі частіше, ніж в групі підлітків, що не відповіли на лікування. Тобто терапія флюоксетина може бути ефективним. Ще лікарські засоби, які можуть використовуватися при наданні допомоги. Альфа-адренергічні агоністи. Гонфацин 1-3 мг на добу 6-річного віку та кланідін, коли ми призначаємо ці препарати при гіперкінетичній симптоматиці насамперед. Це препарати для лікування тяжких розладів дефіциту активності
дефіциту уваги та активності. Празозин альфа-1-адренопрокатор, відомий як препарат для лікування доброякісної гіперплазії передмахорової залози, також може бути ефективним при нічних кошмарах до 10 мг на добу. Стабілізатори настрою за показами, насамперед це ламотридін та проєва кислота. Психостимулятори, метилфенідат, рекомендований при імпульсивності, гнівливості, дисфоріях, які не можуть бути контрольовані. Тобто, знов таки, тяжка гіперкінетична симптоматика, і він має безумовну перевагу перед нейролептиками, атиповими нейролептиками. Тут також ми маємо дивну ситуацію. Завдяки переміщенню через кордон багато українських дітей отримали доступ до цієї терапії, яка є звичною практикою в Європі. Ну, наразі досі в Україні цей лікарський засоб, який внесений до групи життєво необхідних лікарських засобів, придбання якого щорічно протягом останніх 5 років фінансується державою за спеціальними коштами, він в державній мережі, в аптеках, в лікарнях він відсутній. А типові антипсихотики, коли ми говоримо про педіатричну практику, це ріспіридон, рипіперазол після 12 років, квітіапін. Вони можуть бути рекомендовані у виняткових випадках при психомоторному збудженні з агресивною, аутоагресивною поведінкою, подекуди при кататонії, психотичних епізодах з дезінтеграцією та сплутаністю свідомості. Таким чином, ми з вами обговорили основні особливості, основні моменти, пов'язані з поліморфізмом психічних розладів, які можуть спостерігатися у дітей в зв'язку з воєнною травматизацією, обговорили принципи терапії, принципи медикаментозної терапії. Я з радістю при обговоренні прокоментую ваші запитання, дам на них відповіді. Я так розумію, що запитання потрібно писати в чат. Дякую за увагу. Дякуємо, вельмишановний Ігор Анатолійовичу, за таку глибоку доповідь. Для мене було дуже цікаво слухати. Я для себе зрозумів, що для того, щоб діагностувати посттравматичний стресорний синдром у дітей, повинні бути специфічні критерії, не такі критерії, як для дорослих, а це є дуже важливо, тому що вони, власне, ці критерії нам дадуть можливість дитини виявити цей стресорний синдром. Нам стане зрозуміло зміна поведінки дитини. Ну, а як в медицині кажуть, якщо добре діагностується, то й добре лікується, значить ми тоді зможемо призначити правильне лікування таких дітей. І дуже вам вдячні за поради, які втручання потрібно здійснити щодо таких дітей, які мають такий посттравматичний стресорний синдром. Дуже дякую за таку гарну доповідь. Дякую, колеги. Шановні учасники нашого семінару, будь ласка, в кого є запитання, подавайте свої запитання в чат. От на ці запитання ми зможемо вам відповісти або в кінці нашого семінару, коли у нас буде дискусія, або можемо вам відписати в чат. А зараз я з великою радістю надаю слово завідувачу кафедри психіатрії, наркології та медичної психології Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського, професору Венгер Олені Петрівні. Олена Петрівна представить вам доповідь на тему «Як зберігати психологічний спокій дітей та підлітків під час війни». Просимо, Олена Петрівна. Вітаю, шановні колеги. Перечитуючи назву доповіді, подумалось насправді, які важкі теми нам доводиться піднімати на вимогу суспільства, на вимогу тих людей, які дотичні до допомоги нашим діткам. Нашу з вами спілкування дозвольте почати з відеоролика
про те, що насправді довелося пережити нашим діткам через вторгнення потвор рашистів, які замість того, щоб збудувати щось хороше в себе, прийшли руйнувати наше. Папа оставили в Києві. Будет помогать нашим героям, нашим військам. Ехала на машине, и получилось так, что нас русские обстреляли. Ты была в машине? Три мужчины и женщина. Твои видни были? Нет, мужчину ранило, двух мужчин осколками. Одного очень сильно. И пришлось мне сесть за руль и повезти к Бахмут. Боже, а як ти ухвалила таке рішення? Ну, тобто ти ще маленька. Просто треба була допомога срочна, щоб не потеряти багато крові. Там лежали міни в шахматному порядку. Там проїхати не так було. Ну, я як-то проїхала туди на машині. І потім далі йшов там труп жінки лежав і стовп. Я это тоже проехала. И потом поворот направо, нас обстреляли. Мне ноги. Я ничего почти не могла сделать. Машина заглохла. Еле завела. И мы дальше поехали. Но машина потом все равно заглохла из-за того, что аккумулятор прострелила пуля. Мы попали под кассетный обстрел в місті Миколаєві. Там я была два дня. И дуже-дуже пощастило, що пролетів осколок по центру, він остановився в затилку, операцію повинні зробити. Я дуже втрутився. І думаю, я говорив то, що ми умремо. На грязных бушлатах плесень, везде сырость, вон потеки мокрые. Так вот мы спим, дышим этим всем. Вот там спит годичный ребенок. Конечно. Да. Ямочка такая спит. Памперсов нет. Мы шьем ребенок вот такой вот. И так вот ребенок мучается, все красное, все греет. Моя солнышко раскрутили. Святослав, замечательное имя. Святослав, Святику, я кулачок. Кожурки, которые надо... Нет, есть нельзя. И вы ели вот это, да? Да. Ну а так нам готовили, мужчины, они бегали на баню, это здание, которое рядом, они нам готовили, рисковали жизнью, чтобы приготовить нам еду. Мужчины, которые были с вами, или военные? Которые были с нами, военные только привозили. Они отдавали нам свою еду, чтобы мы выжили. Я говорю Павлю, чтобы он... В квартиру сходил за котом, потому что он там уже постоянно. Вот он спустил кота в подвал и прошел минут пять, и как начали стрелять. Я с ним на руках перебегал под бомбежкой в другой подвал. Немного детям еды привезли. Здравствуйте. Як початку війни, мама більше не усміхається. Вона постійно плаче, бо переживає за тато. Шановний президент Туреччини, пане Ердоган, допоможіть, будь ласка, врятувати мого тата та його побратимів з Азовсталі. З ним щось станеться, я не пробачу. Спасіть мого папу, спасіть малюту, спасіть всіх, папу. Зараз ми всі проходимо через випробування, але насправді в нас просто немає іншого вибору. Нам треба вистояти, перемогти і відродитися, і допомогти нашим дітям,
перейти через цей страшний досвід. Якщо залишиться рана на душі, це не страшно, вони обов'язково загоїться. Але для того, щоб наші діти були щасливими в щасливій країні, потрібна ця битва, і кожного з нас тут є своє місце. Насправді, страшні цифри, які ми бачимо кожного дня, і залишають поранене серце, але насправді ця катастрофа набагато більша. За даними опитування, яке провела компанія «Градус Ресеч», насправді 75% наших діток потребують допомоги, потребують психологічної допомоги через те, що в них розвиваються симптоми порушення психіки внаслідок стресу. До цього відносяться і перепади настрою, порушення сну, і високий рівень тривожності, поганий апетит, спалахи агресії, часті згадування обговорення війни, порушення пам'яті і уваги, нічні кошмари і атаки панічні, і небажання спілкуватися, а також ігри у формі війни і саморуйнівна поведінка. Насправді, діти під час війни, вони зіштовхуються з такими двома типами травматичних подій. Це є несподівані травматичні події і довготривалі несприятливі події. Це, звичайно, порушує виникнення таких непродуктивних стратегій для того, щоб подолати труднощі. Отже, доведено, що дітки, які перебували в зоні воєнного конфлікту, які перебували безпосередньо під нараженням на небезпеку, отримують тривожні розлади, посттравматичні стресові розлади, депресивні, дисоціативні, поведінкові розлади набагато частіше, ніж однолітки, які не мали такого травматичного досвіду. А також ці дітки схильні до зловживань алкоголем та наркотичними засобами. Сьогодні наш тренінг заключається в тому, щоб донести до вас все ж таки певні психологічні стратегії, техніки, якісь, можливо, не зовсім нові слова, але вони мають своє пояснення. Отже, я почну з того, що війна – це є екстремальна ситуація. І екстремальна ситуація для багатьох категорій наших українців, вона стала гіперекстремальною ситуацією. Гіперекстремальна ситуація, прикладом її, це можуть бути такі події, як втрата близької людини, насильство, тортури, смерть. І внаслідок цього, особливо у дітей, підвищується ризик розвитку багатьох таких нерідко тривалих форм і психічної, і психологічної, і соціальної дезадаптації. Отже, на сьогоднішній день для населення України в сучасних умовах вторгнення рашистів відбувається, можна сказати, паралельне формування як індивідуальної, так і колективної травматизації. Отже, щоб розуміти, що під словом, що таке колективна травма, колективна травматизація, це в першу чергу психічна травма, яка охоплює якусь групу людей, незалежно від того, велика чи маленька, і може досягати навіть всього суспільства. Колективними травмами якраз можна до них віднести і війни, наприклад, якісь революції, екологічні катастрофи, ну і технічні катастрофи. Тобто задіюються такі великі масивні травматичні події. Ну і індивідуальна психологічна травма – це більш зрозуміле поняття,
прикладом якого можуть бути вже більше індивідуально значені травматичні події, які для людини мають велике дуже значення. Так? Ще хотіла нагадати вам, ну, мені, наприклад, було цікаво прочитати дослідження Перетима Сорокіна. Це іммігрант, який після революції поїхав в Америку, і він вивчав індекс інтенсивності вої. Тобто на ґрунті вивчення 8 європейських країн за 9 століть цей індекс інтенсивності воїн, де він включав і самотривалість цих воїн, і залучення, наприклад, збройних сил, і кількість загиблих, і військових, і цивільних в цих збройних конфліктах. І цей індекс інтенсивності воїн показав нам такі вражаючі цифри. Отже, на початку 19 століття кількість цивільного населення, які загинули внаслідок збройних конфліктів, становила 5%. До кінця Першої світової війни ця кількість становила вже 15%. Друга світова війна забрала до 65% цивільного населення, яке було в зоні збройного конфлікту. І в 90-х роках нашого століття, так, тобто минулого століття, цей індекс вже дорівнював 90% вражаючі такі цифри для цивільного населення. І отже, вони демонструють, що дітей гине більше, цивільних дітей гине більше, ніж навіть солдатів під час сучасних збройних конфліктів. Отже, вражаючим є те, що смерті після війни також індекс смерті продовжує зростати ще впродовж 2-3 років. І оцінки ефекту були такі непропорційно вищі для дітей до 5 років, незалежно від прямих причин смерті. Отже, зрозуміло, яку велику психічну травму отримують наші діти і загалом, звичайно, наше населення нашої України. Отже, що таке психічна травма? Психічна травма – це поняття надзвичайно широке і велике, яке включає в собі не лише ПТСР, не лише тривоги, депресії, а воно включає в себе і колективну травму, індивідуальну травму з її всіма реакціями і особистісного реагування, і, наприклад, ці ж самі навантаження на організм психоемоційних стресових ситуацій, і насилля, і війни, ну, і тортури, які бачать або самі підлягають цьому, і сексуальні напади. Тобто всі ці речі, які відбуваються навколо, ми можемо назвати психічною травмою. Отже, від того, як багато буде таких тривог, таких психічних травм і наслідків, пережитого досвіду в дитини залежить від тих низки аспектів, як це відбувалося. От наскільки, одна з таких причин, наскільки тривалим було перебування безпосередньо в вирі травматичних подій. Ну, в психології існують такі речі, як так магічне число 3, 3 дні, 3 тижні, 3 місяці. Отже, 3 дні – це травма гостра, 3 тижні вона може трансформуватися, і 3 місяці – це той переломний етап, про який говоримо, що якщо людина, чи тим більше дитина, перебувала у вирі травматичних подій більше 3 місяців, можемо сказати, що фактично відреагування у вигляді психічного розладу може досягати до 100%. Залежить також від того, що саме пережила та побачила дитина. І залежить від того, як багато втрат
так, нашарувалося у цієї дитини. Тобто, що це були за втрати? Чи це втрата когось рідних, чи це втрата когось друзів, чи вона бачила перед собою вбивство, чи вона пережила, як в сусідньому будинку завалили сім'ю і там не залишилося нікого, як загинула її улюблена домашня тваринка. І залежить, звичайно, від віку до дитини і від того, хто з дорослих був поруч, в ті моменти, з яких обставин дитина опинилася зараз. Ну, ви бачили на відеороліку завжди, коли дитини старається бути хтось дорослий. Це не обов'язково мати, батько, це... Діти, які втрачають своїх рідних, поруч має бути хтось, хто їм повинен надавати допомогу. ВОЗ закликає до захисту дітей у збройних конфліктах, тому що 10% людей, які пережили травматичну ситуацію, обов'язково пізніше матимуть симптоми травми. І ще 10% будуть мати поведінкові зміни, психологічні розлади, які стануть перешкодою для повноцінної участі в повсякденному житті. Отже, буває, що діти, які пережили травмуючі події, залишаються наодинці з болем і горем. І хтось отримує підтримку від спеціалістів, від дорослих, від друзів, але дехто залишається на самоті. І, в принципі, такими почуттями дітей абсолютно не можна нехтувати. І хочу навести приклад. До мене звернувся наш бувший студент, який став успішним лікарем і працює зараз в Києві. І до нього попала дитина, яка втратила рідну маму, коли вони переїжджали, по-моєму, з Бучі. Вони виїжджали, попали під обстріл, їхню машину обстріляли, дитина отримала поранення, мама загинула. І ця дитина після ряду операцій не хотіла співпрацювати з лікарями, не хотіла співпрацювати із реабілітологами. І цей лікар звернувся до мене за порадою. Він сказав, що важко достукатись до людини, до дитини. Вона не відповідає, не хоче говорити про травматичні події, а психолог наполіг на тому, щоб... Ну, з дитиною не говорити про травму, так як вона може ще раз це пережити і буде для неї погано, і дочекатися, коли ж дитина сама поговорить. Але пройшло досить часу, тобто це не день і не тиждень, дитина не говорила, і ми порадили нашому доктору перейти на такий дуже емпатичний рівень спілкування і підійти і сказати, що, ну, насправді я знаю, що з тобою відбулося, я знаю, як ти до нас попав, тебе передали на мешканці села, біля якого була розстріляна ваша машина, я знаю, що ти втратив маму, і ти сам отримав травмування, тому я хочу бути тобі другом, я хочу тобі допомогти. І після тих слів все ж таки дитина повернулася, і після таких розмов, ну, все стало гаразд, вона стала спілкуватися, і, в принципі, це допомогло провести лікувальний і реабілітаційний процес цій дитині. Отже, ознаки, які ж є, то, що дитина гостро переживає стресову ситуацію. Вони є різні. Це є емоційні прояви, поведінкові прояви, когнітивні і навіть соматичні. Отже, до емоційних проявів це є загострення страхів, особливо страху розлуки. Лікарі, ну і батьки знають, як особливо дітки чіпляються за когось дорослих і постійно хочуть бути поряд. Звичайно, це є тривожні стани, часто буває агресивність, плаксивість, схильність до такого бурхливого прояву емоцій, або до навпаки, збіднення емоційного стану, діти стають прямо такі зовсім апатичні.
Також є поведінкові прояви, що виявляються у порушеннях сну, тобто і важко заснути, і вночі прокидаються, і втрата апетиту, ну, можна сказати, навіть і недоїдання. Також бувають певні застрягання на чомусь, і дуже часто ми будемо спостерігати регресивні форми поведінки. Що це означає? Дітки ніби повертаються в час, коли вони були менші. Грають роль маленької дитини, коли більше ними опікувалися, так? Вони починають, ну, наприклад, смоктати палець, гризти нігті, гризти кулачки, поводитися як маленька дитина, сюсюкатись при цьому, не вимовляти певних букв. Тобто властива і така поведінка для дітей. Буває навпаки гіперактивність, так? Ще ми можемо спостерігати і пасивність, і замкнутість, і повне таке, можна сказати, ну, відсторонення від того, що відбувається навколо. Знову ж таки, ми можемо спостерігати, що змінилися їхні ігри. Ігри дітей будуть носити характер пережитих травм. Цей характер пережитих травм може бути як в формі гри своїми однолітками, якщо вони також щось подібне пережили, а якщо дитина не знаходить таких собі подібних, вона може відбивати цю травму на своїх іграшках. Отже, всі батьки погодяться зі мною, що дітки можуть проявлятися когнітивні прояви. Що це означає? Що вони не хочуть запам'ятовувати або не можуть запам'ятовувати матеріал через те, що розсіюється їхня увага. В них вони скаржаться на погіршення пам'яті. Навіть сама мова стає трохи біднішою. І або сама мовна активність, вона така непродуктивна і ні про що. І отже, соматичні прояви, якими можуть бути, це як реагує тіло, так, на психічні травми. Це, як правило, це перші симптоми, це певна втома. Втомлюваність, сонливість, така апатичність, загострюються всі хронічні хвороби. Дуже часто дітки скаржаться на хвороби шлунково-кишкового тракту, болить животик, там переходячі болі, і скаржаться на головний біль, на розлади дихання, які можна помічати в тому, що дитина навпаки дуже швидко починає дихати, захищаючись від якоїсь травматичної події. Так. І сьогодні ми трошки зупинимось на різниці психологічної допомоги, яка буде залежати від того, якого віку є дитина. Ну, почнемо нашу розмову з допомоги діткам у віці до 2 років. Так, багато хто може зараз мені сказати, що діти ще в цьому віці нічого не розуміють, як же ж їм надавати допомогу, як вони можуть реагувати на ті події, які відбуваються. Ну, насправді так. Можливо, дітки і не розуміють всього, що відбувається навколо, але те, що вони абсолютно точно це відчувають, це правда. Тобто вони відчувають те, що відчувають їхні батьки. Вони, не знаю, шостим, сьомим, якимось особливим відчуттям розуміють, про що думає мама. Обов'язково мамі ридати і витирати при дитині сльози, щоб дитина відчула її стан. Як вони реагують, так, на те, що відбувається навколо, на те, що відбувається з мамою? Як правило, це є якась підвищена дратівливість і плач. Вони більше плачуть, звертаючи на себе увагу, тому що вони не можуть вже про це розказати, а тіло їхнє може передати їхні хвилювання. Вони роблять те, що вони надмірно чіпляються до батьків. Батьки дуже часто говорять про те, що я фактично не можу дитину відірвати від себе, вона чіпляється руками і ногами, і мені потрібно йти робити якісь гігієнічні процедури фактично цією дитиною поряд. Отже, діти це роблять не просто так, воно не для того, щоб подіставати батьків, а вони роблять через те, що вони потребують захисту і допомоги. Це їхня реакція на стресові події. Але буває і навпаки, що дитинка завмирає і
аж до того, що навіть дихання стає дуже поверхнево, і вони стараються не їсти, буває і така реакція. Що потрібно? Ну, фактично всі психологи, наші іноземні, які вже мали величезний досвід, які пережили лікарі в країнах, які пережили насправді військові конфлікти, вони всі говорять про, що в першу чергу, що потрібно всім, це потрібно турбота, тепло, обійми, це потрібно те, щоб дорослий був поряд. Про цю особливу турботу, яка має бути більше, ніж було до стресових ситуацій, говорять всі. Тобто дитина потребує, щоб її лишній раз поцілували, обійняли. І дуже добре діють для таких маленьких діток, це є колискові, це, можливо, певний шепіт на вушко, це розказування якихось простих історій, які можуть заспокоювати, це певне заколисування і таке синхронізоване дихання, коли мама чи дорослий тримає дитинку і дихає в певний ритм, заспокоюючи цього малюка. Далі, що стосується першої допомоги діткам від 3 до 6 років. Що дітки вже можуть і знають в таких роках? Зрозуміло, що вони вже володіють мовою, вони вже можуть дещо розповісти про себе, але їхнє поняття про світ є досить обмежене, так, лише через пережитий власний досвід, ніби тільки своє спілкування з власним світом, через те, що вони вже встигли там побачити, дізнатися, почути. Отже, для таких діток поняття часу, воно є дуже розмите. І коли батьки говорять, ми поїдемо, чи нам допоможуть завтра, післязавтра, чи зараз через годину ми вийдемо з бомбосховища, це для них не зовсім зрозуміле. Бо поняття часу для них ще не існує настільки зрозумілим, яке є у нас. Але в цей же час у діток дуже багата така магічна уява. Вони ще вірять, що фантастичним, наприклад, проявом чи такої палочки феї можна повернути до життя людей чи тваринку. Вони вірять в те, що є якісь монстрики, чи хороші, чи погані, які можуть жити десь там в часі. Тобто вони вірять в те, що самі дітки ж володіють якимись магічними речами, магічними знаннями, які можуть допомогти зрозуміти ситуацію, допомогти в тій чи іншій ситуації. І зрозуміла, що дитина ще не розуміє наслідків тих надзвичайних подій, які відбуваються навколо, і залишається, звичайно, повністю залежною від дорослих. Отже, тому емоційні реакції таких діток також повинні синхронізуватися з емоційними станами дорослих або батьків, або тих людей, які допомагають таким діткам. Яка ж перша допомога? Звичайно, знову ж таки, потрібно мати розуміння, що у дітей можуть бути такі реакції, як норма на ненормальну ситуацію. Зрозуміло, що війна і ці події – це є ненормальні ситуації. Отже, реакція дитини може бути різною. Це може бути відчуття неспокою, безпорадності. Знову ж тут таке залежить від батьків. Якщо ті дорослі, які поряд, будуть правильно себе поводитись, дитина дуже часто може залишитися спокійною. Знову ж таки, ми вже говорили про регрес, то отже в такому віці дуже часто бувають регресивні прояви дитини. Так? І ще слід зупинитися на такі речі, як нетримання сечі і калу. В діток, навіть яких до цього не було НРЗ, можуть проявлятися такі реакції. І особливо треба наголосити, як і лікарів, доглядальників, які задоглядаються такими дітьми в лікувальних закладах, так і для батьків, що ні в якому випадку не можна дітей соромити, наказувати і сваритися за це. Виявляєте, що це виникло внаслідок травматичної ситуації. Отже, дитина, яка це зробила, вона зробила це ненавмисне, так, вона
через свій власний негативний досвід і через певні травматичні події. Отже, накричати на цю дитину – це ще повторно її травмувати. Тобто, навпаки, треба заспокоїти і пояснити, що для того, щоб більше не сталося, можливо, ввечері не треба багато пити чи піти за це в туалет, перед сном піти в туалет і хвалити дитину, яка виконує певні речі, які дорослий їй запропонував. Отже, дуже часто дітки в такому віці бояться темряви, так, і якоїсь страхітливої ситуації. Особливо, якщо подія, жахлива подія сталася ввечері, вночі. Вони бояться спати, вони не вимикають світло і так далі. І цей страх залишитися наодинці також в такому віці, він дуже сильно проявляються, вони також чіпляються за дорослих, чіпляються за ноги, за руки, їх фактично відірвати дуже важко, коли навіть дорослому потрібно вийти там з приміщення. Для цих діток також сняться кошмари, вони не хочуть спати самі, вони часто прибігають до дорослих і просять поспати з ними для того, щоб не боятися. Також ми можемо побачити у діток загикування, так, або навпаки, вони замикаються. От насправді ми з цим дуже часто зустрічаємося, коли батьки приходять і пояснюють, що загострилися тіки, загострилися певні кривляння, загострилися певні вигуки в дітей. Або навпаки, дітки перестали розмовляти. Не говорять, не розмовляють навіть з рідними. Так? Тобто це вже ті симптоми, над яким потрібно активніше працювати. І бувають, звичайно, і відмова від певних ігор, або навпаки, такі прояви жорстокості. От недавно мені мама схвильовано розповідала, що її дівчинка почала травмувати своїх іграшок, відламувати їм руки, ноги, голови, а також ловити комах, там особливо метеликів, і відривати їм крильця. Інша мама розповідала про те, що дитина почала сильно кусати свого кота, тобто аж до крові кусати його там за вуха, смикати за вуса і так далі. Тобто діти таким чином відреагують на якісь там жорсткі та зовнішні травматичні події. Що ми повинні робити? Знову ж таки, не сварити, обіймати, заспокоювати, спільно з ними спати, щоб вони не боялися. В такому віці дуже корисні масажики, там обійми, масажик, особливо в ділянці плечей, шиї, рук, це звичайно з дозволу дитини, і можна попробувати пояснити, якщо дитинка 3 роки, вона, наприклад, мама знаходиться з нею в укритті, а дитина при цьому не хоче там сидіти, то мама чи люди дорослі, які знаходяться поряд, вони повинні розповісти. Я розумію, що ти хочеш зараз вийти, що ти хочеш гратися, але зараз ми цього зробити не можемо. Давай зараз пограємо, наприклад, в якусь гру з тобою. Давай знайдемо якісь там червоні предмети чи зелені предмети в бомбосховищі. Тобто треба заспокоїти і проявити певну турботу. Перепрошую, щось сталося. Тепер поговоримо про діток вже 6-10 років. Зрозуміло, що це вже старші дітки, які можуть розуміти насправді, що відбувається, яка це ситуація. І дещо вже вони можуть проаналізувати. Тобто вже якийсь зв'язок з причинно-наслідковий зв'язок вони можуть провести. В цьому віці їм вже потрібно пояснити, що відбувається навколо, і ці дітки вже розуміють, що таке смерть, і вони розуміють, що хтось може померти і більше до нас не повернутися. І насправді в таких важких ситуаціях, коли діти знають про
про руйнування, про ці такі страшні речі, як смерть, вони дуже часто запитують про ці факти. І їм потрібно це знати для того, щоб вони розуміли свою безпеку чи небезпеку. Тому, напевно, дітям також треба пояснювати дуже чітко, але лояльно те, що відбувається навколо, і давати поняття, що реальність така, ми мусимо сидіти в укритті, чи мусимо робити певні речі для того, щоб вижити, але ми з тобою, ми поряд, ми тобі допоможемо. Дитина повинна бути впевнена в тому, що є навколо дорослі, які допоможуть їй залишитися в безпеці і живою. Дуже часто дітки контактують з дітьми, з якими вони ходять в школу або на якісь гуртки. В них ще немає таких розвинутих соціальних контактів в групах, спілкування там в мережах. Тому для них важливо ті друзі, які є коло них, тобто сусіди чи однокласники, тому важливо забезпечити їм якесь спілкування між собою. Це також для них буде важливим. Ну і вже для таких діток є завжди важливо авторитетна людина, це може бути сім'я, лікар, тренер, реабілітолог, який розповідає по-дорослому все, що відбувається навколо, допомагає дитині справитись, наприклад, з її травмами і розповідає, що буде далі, вселяючи обов'язково певну надію. Отже, яка перша психологічна таким діткам? Це все ж таки це терпіння, яке потрібно нам для того, щоб їм все розповісти і розтлумачити. Це певне спілкування з дорослими і, відповідно, мають бути ігри, які би заспокоювали дитину. А також дуже важливо в такому віці є певний розпорядок. Тобто те, що дитина робила до травматичних подій, до війни, вона повинна виконувати зараз. Вона повинна ставати в певній годині, робити гігієнічні процедури, застеляти ліжко, якщо вона робила якісь вправи фізичні, фізкультуру робити це зараз. Тобто це все, цей певний режим якраз і дозволяє тримати все під контролем і самого дорослого, і під контролем ці дитячі реакції, тому що дитина виконує певні речі. Дуже часто потрібно діткам дозволяти гратися в те, що вони хочуть, що вони люблять, для того, щоб вони були більш захищені, і це їх заспокоїть. Боже, я щось сьогодні не можу ніяк з цим справити. Ну і переходимо ще до старших діток. Це є вік 11-14 років. Тут є якісь свої особливості. В чому ці особливості? В тому, що ці дітки вже стають досить такими, можна сказати, маленькими дорослими. І для них дуже важлива роль сім'ї залишалася, але в цей вік дуже важливим є і спілкування в соціумі, спілкування з їхніми однолітками, друзями. І тут дуже важливим є, хто для дитини є лідер. Цей лідер є в сім'ї, чи цей лідер є і в компанії, так, цих дітей. І важливо, щоб батьки і дорослі знали, що це за лідер. Формальний це лідер чи неформальний. Чи це дитина, яка з певними цінностями, яка там добре вчиться, не палить, не вживає там наркотичні засоби. Чи це зовсім інша дитина, якась неблагополучної сім'ї, яка має вплив на вашого підлітка, і він захватом дивиться, особливо якщо це цей лідер є старшим, з захватом дивиться, як він поступає, який він вільний у своїх діях, як він запросто може там сваритися з дорослими чи навіть йти з дому. І отже, тут важливо знати ці всі нюанси, тут важливо бути тим, хто може ще впливати на поведінку своїх дітей. Тобто важливо розуміти
погляди і цієї дитини, але, власно, донести до неї на справжні цінності для того, щоб не втратити таку юну особистість. Як ці дітки реагують, як правило, зростанням такої ризикової деструктивної поведінки. Тому я і почала з цього, що тут важливо, хто є лідером для дитини. Дуже часто це якраз цигарки, алкоголь і так далі. Ну і ще така демонстративна поведінка. Це непокора. Непокора батькам, непокора владі. І якісь підвищення рівня агресії, роздратованості, тривоги, особливо в сучасному світі. І ми маємо таких безліч прикладів, коли дітки саме такого віку тікають дому. Добре, коли вони опиняються коло наших військових і хочемо їх допомагати. Так, вони можуть опинитися в абсолютно іншій ситуації. Отже, що нам потрібно робити з цими проявами? Прояви можуть так торкатися і поведінкових, і соматичних. Знову ж таки, не сьогодні не втомлюся повторювати, що нам в першу чергу потрібен наш контроль, вміння своїми емоціями ладнати для того, щоб допомогти дітям. Не нервуватися, не втрачати цю контроль над собою, а робити все для того, щоб зрозуміти дітей і допомогти їм. Тобто зменшити трохи цей емоційний тиск, що роблять всі дорослі. Знову ж таки, дуже добре, коли дитина має свій розпорядок дня і має якісь тренування, навчання, так, і якісь зобов'язання в родині. Звичайно, що бажано заохотити дитину для участі в певних заняттях і з однолітками, і в спілкуванні, і не обмежити спілкування, в тому числі і переживання стосовно військових дій. Тобто розмова з батьками про ту ситуацію, яка склалася, має бути обов'язково. І ви разом можете обговорювати дії, які відбуваються навколо, які наслідки цих дій, проговорити про різних людей, наводити якісь приклади для того, щоб діти мали приклади для наслідування. Отже, яка психологічна вже таким досить дорослим дітям, хоча ми їх називаємо дітьми, це є особливі такі особливий вік. І на сьогоднішній день для наших діток стали такі виклики, що вони, звичайно, не завжди висловлюють своїм батькам, але на сьогоднішній день ця роздратованість, збудливість, агресія, вона спровокована і тим, що діти не розуміють і не знають, що буде в їхньому майбутньому. Як війна вплинула на цей процес, ми вже знаємо. І це якби звучить із уст батьків, які дуже часто говорять про те, що ми не знаємо, куди зможе поступити дитина, куди вона планувала. Як буде проходити це ЗНО, чи вдасться скласти добре ці екзамени. І чи дитина переживає, чи зможуть там батьки надалі фінансувати її навчання, чи зможуть батьки платити за репетиторів, так? Ну і вже в такому віці дуже важливо такі стосунки між дітками, тобто перші закоханості, перші вподобання. І на сьогоднішній день, коли багато діток виїхало за кордон, вони також ця розлука може негативно впливати. Отже, можна, вони думають, те, чи от дівчинка моя поїхала, чи я буду з нею разом, і чи нам ще доведеться зустрітися і так далі. Тобто всі ці речі, звичайно, травмують дитину сьогоднішнього дня. Ну і внаслідок цього
знову ж таки відбувається і порушення сну, і порушення апетиту. І ми зустрічаємо порушення менструального циклу у дівчат. Ну і, звичайно, є соматичні реакції. Це буває вже і як дівчаток, і як хлопчиків. Це і головні болі, і нудота, і знову ж таки порушення в сфері шлунково-кишкового тракту, скарги на болі в ділянці серця і на загострення таких соматичних симптомів, як там бронхіальна астма і так далі. Отже, що потрібно робити? Звичайно, що не давати дітям зависнути в своїх переживаннях, в своїх якихось колупаннях в тому, що буде далі, чи зможе все стати на свої місця, чи зможу я далі продовжити своє життя в тому руслі, якому собі я напланував. І можу сказати приклад, коли в хлопчика загострилися обсесивно-фобічні реакції, тобто обсесії, всякі і нав'язливі думки, і нав'язливі ритуали з того приводу, що якщо я того не виконую там три рази навколо себе, не перекручуюся, чи три рази не постукаю по підлозі там правою ногою і в одвірок, і потім ще там, наприклад, кулаком в двері, то може статися таке, що я не поступлю в той інститут, який я собі задумав. Тобто все це, що потрібно робити? Допомагати дитині справлятися своїм стресом, допомагати справитися своєю агресією і при потребі, звичайно, звертатися за допомогою до тих, хто може вплинути на це медикаментозно, психотерапевтично, реабілітаційно. Отже, такі слова, як «я знаю, що ти справишся», «коли буде потрібна моя допомога, ти мені обов'язково скажи», «я завжди тебе зможу зрозуміти, і моя там душа, серце для тебе є відкриті». І навіть дитина, яка проявляє то дуже сильно емоції, на неї не слід кричати, сказати, я розумію, що ти насправді зовсім не те хотів сказати, що ти не хотів кричати, але так сталося. Ти зараз така ситуація, що ти став дуже вразливий, тому давай розберемося з цією ситуацією, і ми разом це переможемо. Тобто, знову ж таки, ця допомога, заохочення дітей, заохочення робити якісь участь брати в якійсь громадській діяльності. Для таких дітей дуже важливо, особливо тепер. Тобто діти можуть допомагати нашим ЗСУ, можуть в'язати там сітки, брати участь у доброчинності і таким чином вносити свій особистий вклад в допомогу, і це для них насправді дуже є важливо. Далі я ще хочу зупинитися на тому, насправді, який вплив небезпеки несуть вибухонебезпечні предмети. Ця велика небезпека визначалася в такому систематичному огляді, де було проаналізовано якраз і в цих дослідженнях на великій кількості проаналізовано, що вибухонебезпечні предмети, які зараз ми слідкуємо за тим, скільки людей розміновують і скільки вже розмінували доріг, сіл, так, посадок, і що з цим відбувається, то насправді ці вибухонебезпечні предмети мають прямий вплив на розвиток посттравматичних стресових розладів, тривожних і депресивних симптомів. Тобто є доказова база на основі досліджень, пережитих під час війни і в Ізраїлі, і в Хорватії, де чітко встановлено кореляційний зв'язок
навіть не розірвавшимися вибуховими предметами і впливом посттравматичного стресового розладу. І цифри такі, ну, досить вражаючі, які говорять про те, що люди, які з цим зіштовхнулися, до фактично від 71 до 100, до 100% мають посттравматичний стресовий розлад, а людей з депресивними і тривожними порушеннями, які там відреагували, це є, по-моєму, від 71 до аж до 82%. Отже, ще один такий небезпечний вплив вибухових речовин – це є забруднення навколишнього середовища. Отже, через такий ефект верберації виявлено, що забруднення середовища впливає і на здоров'я населення, і на його соціально-економічну ситуацію, і на продуктовий, так, такий має негативний продукт, на продукти вплив. І все це впливає так, що освіта дітей, вона погіршилася. Тобто їхні когнітивні властивості стали гіршими. Тобто от така небезпечна, скажімо, небезпечний вплив вже дослідили наші психологи і психіатри. Тому на це слід звертати увагу і, ну, якось реагуватись. Зараз ми перейдемо до того, що все ж таки, які поради реабілітологам хочеться розповісти, як діяти при панічних атаках у дітей. Зараз ми можемо з вами зробити це, якщо ви сидите поруч когось, попробуйте це зробити на своєму товаришу, якщо ні, ви можете попробувати це зробити на собі, тим більше ми вас не бачимо, тому ви з легкістю можете це спробувати. Отже, покладіть руку на живіт, приблизно на три пальці нижче сонячного сплетіння і постукайте по цьому місту. Так можна потерти кінчик носа. Далі надавіть сильно-сильно на очні яблука з обох боків. Якщо є де лягти, ви можете спробувати це, лягти і порухати ногами, так ніби ви їдете на велосипеді. Далі ми сконцентруємося на диханні. Для цього одну руку складіть так ніби човником, накрийте нею губи, а іншу руку покладіть на живіт. Видих – це буде рука йти вниз до грудей, а вдих – підніматися до рота. І такими рухами можна заспокоїтися. Наступні елементарні речі, які працюють – змащуйте губи, полощіть рот водою. Можна не тільки полоскати рот водою, можна і засунути навіть лице холодну воду або намочити рушник і також покласти його на обличчя. Ще одна цікава вправа, яка, в принципі, допомагає рятуватися як від ангіни, так і від панічної атаки, це витягнути якомога далі язик, ніби хочеться ним доторкнутися до грудної клітки. Ще це, можливо, така модифікація певного психотерапевтичного досвіду, про яку дуже гарно про ці всі речі нам і ґрунтовно розказав Ігор Анатолійович, це фокусування погляду. Тобто ми можемо дивитися прямо, потім подивитися вліво, так якомога далі, не просто на стіну, а постаратися якомога далі на 10-15 метрів подивитися далі і подивитися знову прямо, а потім знову вправо. Тобто такі речі, вони всі ніби зовсім прості речі, але вони допомагають фіксуватися на виконанні цих речей, а не на тому, що тіло відчуває в цей момент. Якщо тіло дуже, ну, трусить, то в цей момент можна його розігріти, розтерти. І ще є одна така чарівна точка, про яку багато знають мануальних терапевтів. Це є
між четвертим і мізинцем, помасажувати цю точку і знову ж таки буде допомагати при тому, щоб зменшити панічну атаку. Важливо зосередитись на процесі дихання, тому що при панічній атаці дихання стає хаотичним, дуже активним. Для того, щоб його вповільнити, заспокоїти, можна ще зробити таку легку з усім вправу, покласти руки на грудну клітку, на зону ребер і відчувати, як вони приймають участь в акті дихання. Як вони піднімаються і опускаються, піднімаються, спускаються, і це також заспокоює. Ну і ще такий гарний приклад для того, щоб завести цю систему кортизолову. Тобто гарно-гарно розтерти руки, щоб вони стали гарячими, і доторкнутися ними до нирок. Це тепло, воно пройде по тілу і також дозволить заспокоїтися. Як заспокоїти дітей під час сирен? Дуже багато людей звертаються з таким викликом. Що робити? Діти бояться, діти панікують. Дуже часто говорять про те, що взагалі сирен нема, діти вже кажуть, що вони її чують. Так? Тобто, що робити в такому випадку? Ну, зрозуміло, що при навантаженні сирен перебуває навантаження на аудіальний канал. І тому потрібно зробити так, щоб цей доступ був чимось зайнятий. Для цього, що можна робити? Можна співати хором, можна горланити якісь кричалки проти Путіна і російської армії, можна слухати в навушниках якісь аудіоказки, музику, наприклад, взяти з собою гітару чи будь-який музичний інструмент і влаштувати для всіх концерт. Якщо ви згадаєте, це якраз і робилося в багатьох підземках, так? І хочу сказати, що жінка з Херсону мені розповідала, це було не з Херсону, це було з Харкова. Вони спускалися, коли були перші атаки масові, які продовжуються, так, до речі, до сьогоднішнього дня. Але на сьогодні вони насправді не всі спускаються в підвали, в підземки. І вона розповідає, що в перші дні, коли вони спустилися, і це буквально дуже тяготило, всі були розгублені, всім було дуже страшно. І одного разу одна дитина почала співати гімн. І це підхопили інші діти, і потім співали його і дорослі, навіть старші люди. І після цього кожного разу, коли вони спускалися в підвал, вони починали співати пісні, і це допомагало їм заспокоїтись і пережити ці події. Тобто, бачите, діти самі інтуїтивно відчували, що потрібно робити. В такому випадку і сльози, і плач теж абсолютно нормальна ситуація, тому дитині потрібно дати виплакатися. А потім дитина звільниться, їй буде навіть легше заснути. Хочу вам ще свій особистий приклад розказати, коли стояла під Новою Полею. Ну і знаєте, що зачасту це стоять і перед Новою Поштою люди, для того, не пускають всіх всередину. І от тут завила сирена. І коло мене стояла мама з хлопчиком, який почав присідати, плакати, кричати. І я звернулася до мами, запитала, чим я можу допомогти. Хлопчик кричав: все, зараз буде, треба ховатися, що ми тут, нас не пускають всередину, приміщення закрити, що ми будемо робити. В нього була реальна панічна атака. Коло Нової Пошти стояла машина ще з моєю подругою, я взяла, кажу, давай ми заховаємося, ми сядемо, нас тут ніхто не буде чіпати, ми будемо тут в безпеці з цією мамою і дитиною. Ми залізли в машину, почали співати, розповідати якісь історії, на що дитина розказала, що тато їх воює, що вони є переселенці з Херсону, вони мали негативний досвід, і ця дитинка бачила, як в сусідньому домі під час сирени впала ракета і завалило бомбосховище. Насправді дуже боявся цих сирен. Отже, після того ми домовилися, що він буде малювати картинки для ЗСУ і обов'язково мені прийшле і покаже, що він намалював і що він послав такому
що він послав своєму батькові, не лише йому, а тим воїнам, які воюють з ним. Ще один гарний досвід мені розказала сім'я з Маріуполя, які втікали, попадали під обстріл, і там, коли був обстріл, вони спасалися з такими словами з фільму «Ігри престолів», бо це був їх такий улюблений серіал. І коли вони їхали, попали під обстріл, і машина перед ними була розстріляна, і діти почали горланити, мама сказала, що ми говоримо Богу смерті, і вони відповіли, не сьогодні. І з цих часів це стало їхнє гасло. І, напевно, варто мати кожній сім'ї якесь своє стоп-слово, яким би можна було припинити або покращити там стан цей тривоги, неспокою, яким чином вплинути на те, як діти відреагують на ту чи іншу ситуацію. Отже, для вас ще таких дуже підбірка, дуже таких простих і швидких вправ, які можна робити будь-де, будь-коли і дуже швидко для того, щоб заспокоїти дітей. Перше – це є синхронне дихання. Тобто ми вже говорили про це неодноразово. Подихати разом з дитиною частіше, повільніше. Далі, наприклад, є такий гарний, діти всі люблять малювати, і от можна пограти в контури. Тобто лягає дитина на будь-де, на якийсь там картон і обмалювати тіло. Можна обмалювати іграшку, можна обмалювати руку. І потім це розмальовувати якимись різними кольорами, так робити смайлики. Так далі. Прості карлючки. Тут взагалі нічого не потрібно, крім листка паперу і олівця або ручки. Просто малюємо, що попало, будь-які карлючки, потім в цьому безладі знаходимо певні контури. І наводимо там сердечко, метелик, машинка, так, якийсь смайлик. Далі. Дуже гарна вправа на те, щоб маленька дитина заспокоїлася і розслабилася, зняти напругу і тривогу. Це вправа сніговик. Ви кажете дитині, що уявити сніговик, ти замерзаєш, ти на морозі, дитина напружує все тіло, перестає рухатися, а потім виходить сонечко, і сніговик розтане. І в дитини відбувається повне розслаблення. І це допомагає їй зняти цю напругу. Є мокра собака, це якби струшування себе, зняття оцієї напруги. Ще й вправа лісоруб. Тобто руки ніби піднімаємо сокиру вверх, а тоді замахуємося і з різким обов'язково видихом опускаємо руки. Тобто тут і вправа, і на, якби на дихання, і на рухову активність. І це знову ж таки допомагає не думати про те, що відбувається навколо, а своїм тілом, так, своїми речами переключатися. Ну, простий, якщо є м'ячик, проста вправа – перекидати м'ячик з рук в руки. Тобто хтось ловить і передає наступному. І це знову ж таки концентрує увагу не на тому, на що дитина думає, переживає, а на певних рухах. Тертя рук, я вже перед тим говорила, так? Кажемо, запали вогонь. Ну і масаж, я говорила, але про масаж, звичайно, це з дозволу дитини. Дуже добре промасажувати плечі, там ззаді шию, так, руки, для того, щоб розслабити. Ну і ще така одна гра, яка допомагає концентруватися маленькій дитині, це, наприклад, порахуй там зелені предмети, чи знайди предмети квадратної форми. І так далі. І ще є гарне таке вправа уявити себе деревом. Уявити себе деревом з міцним корінням, з товстими стовбурами, з великими гілками. Дитина розправляє ручки, згадуючи всіх членів сім'ї. Це також переключає гарну увагу. І такими простими речами можна відволікати. Що потрібно знати всім – реабілітологам, лікарям, батькам, ближнім, які просто знаходяться поруч з дитиною. Говорити, звичайно, говорити, постійно нагадувати, що вони під захистом. Говорити про те, що нас захищають найсміливіші воїни, що все буде гаразд.
гарно діткам давати щось ліпити, давати, ну, конструювати. Якщо немає що, просто з паперу робити там кораблики, зірочку і так далі. Основне – це бути з дітьми поруч і приділяти їм більше часу, ніж приділяли колись. Контролювати себе. Зрозуміло, що ми всі відчуваємо і страх, і біль, і злість, але ми повинні тримати в руках себе хоча б тоді, коли ми є поруч з дітьми. Не забувати про режим, про повноцінне харчування, про, ну, найменшу можливість, це коли потрібно поспати, тобто дати дитині робити те, що вона робила раніше. Не забувайте про ігри, тому що ігра – це важливе для дитини, щоб вона залишалася дитиною. Давайте дитині можливість гратися. Тобто зараз, коли раніше ми не давали гаджети, то якщо дитина знаходиться там в якійсь нестандартній тривожній ситуації, ми можемо дозволити це робити більше, ніж дозволяли це раніше. Підтримуйте один одного, підтримуйте дітей, обов'язково розповідайте їм про те, що перемога близько, що наша ЗСУ робить все можливе для того, щоб врятувати нас, і допомагайте їм вірити в світле майбутнє. Що ми ще повинні робити? Для дітей дуже важлива казка. Розповідайте їм казки. Старайтеся цими казками проводити якісь хороші алегорії. Тобто робити якісь певні приклади. Вигадуйте фантастичні персонажі, розказуйте про те, що наше ЗСУ – це особливі воїни, особливі солдати, що вони захищають так, як ніхто раніше, вони обов'язково знищать рашистів і все буде добре, що це наші ангели, наші боги війни. І також розповідайте дітям, ну, на ці теми казки, допомагайте їм малювати певні малюнки, малювати малюнки захисникам, дякую, і це буде заспокоювати їх, і таку ми для них зробимо емоційну, психоемоційну підтримку. Ще хочу розповісти коротко про наш досвід. Це хібуки іграшка. Це ізраїльські колеги запровадили проект «Відкриті обійми». Він створений був ще в 2006 році, і вже ця іграшка допомогла дітям Ізраїлю, Японії і Америки пережити травму, впоратися з болем, втратою та руйнуваннями. А зараз ця іграшка вже переселилася до нас в Україну, і вона вже існує і в нашій Тернопільській області. Ну, це не зовсім іграшка, це певний друг, який їде конкретно до дитини, яка потребує допомоги. І цього хібуки не можна ні купити, ні подарувати, а це певний процес психотерапевтичний, де разом з хібуки психолог або психотерапевт дбайливо входить разом з дитиною в цей процес психотерапевтичний і відповідно до певних методик допомагає впоратися з травмою, так, яку дитина отримала від війни. Хочу сказати, що ми можемо зробити свої власні іграшки, які можуть допомагати. Це може бути якась м'яка іграшка, яка приносить дитині задоволення. Це певний її такий, якби символічна якась річ. Це може бути якась антистреска, з якою дитина може постійно ходити і мати її десь коло себе, для того, щоб заспокоїти з тій чи іншій ситуації, з якою вона може погладити, поговорити, так, і потискати і при цьому заспокоїтись. Тому, якщо буде така нагода, я можу сказати, що це абсолютно легко втілити. І що ще хочеться сказати, що все ж таки ми маємо такий величезний трикутник, як медичної допомоги, психологічної і соціальної. Без цього трикутника не може бути такого комплексного відновлення, як психосоматичного, так і психосоціального здоров'я. І в
всьому трикутнику дуже великим і складним і таким тривалим етапом є саме реабілітація. І ця цитата з Мандершейда, який визначав саме оцей комплекс дій, який потрібно робити, і якби підхід до реабілітології наших дітей. І він сказав, що один з уроків управління всіма кризами війни, пандеміями, терористичними атаками, стихійними лихами полягає в тому, що наша здатність реагувати і залежати від нашої здатності підтримувати великі популяції в хорошому психічному здоров'ї та зменшувати паніку, поки вщухне буря. Тобто це наше з вами завдання. Отже, хочу сказати, що насправді наші дітки – це особливе покоління, це наше обличчя України, нашого майбутнього. Вони обов'язково впораються з цими викликами, які є сьогодні, а ми їм в цьому допоможемо. Як сказала Оля, восьмирічна, що небо не для ракет, а для повітряних зміїв. І нехай так буде. Дякую. Дякуємо, шановна Олена Петрівна, за таку дуже гарну презентацію. Я заслухався, коли слухав вашу презентацію. Дуже багато цікавого, змістовного і такого нового я почув в вашій презентації. Перші ваші кадри були присвячені дітям війни. Як ми зрозуміли, що наші діти війни переживають дуже велику психічну травму. І правило цих трьох трійок цієї психічної травми. І що дуже для мене так було важливим і цікавим почути, що ми не тільки зараз маємо велику проблему і завдання зараз, щоб допомагати таким дітям, які знаходяться в таких умовах війни, але ж ці проблеми в нас ще будуть і навіть після закінчення війни. Адже прозвучало, що індекс смерті продовжує зростати після війни впродовж 2-3 років. І очевидно, ці діти, які навіть зараз переживуть зараз цю війну страшну, потім ми будемо з ними і далі змушені працювати. Дуже дякуємо за те, що ви нам представили, яка повинна бути перша психологічна допомога дітям різного віку, поради дітям при панічній атаці. І от для себе таке дуже цікаве новшество я почув, це хібуки, іграшки. Я думаю, це дуже-дуже хороша така іграшка для дітей, і треба нам розповсюджувати цю інформацію і рекомендувати, щоб діти їх використовували. Навіть, можливо, і дорослі повинні теж використовувати. Це так просто використовувати, це психотерапевтичний процес, і це людина, яка включена в цей процес, вона проходить відповідні курси, і лише під відповідну дитину ця іграшка їде до неї з Ізраїля. Ну, це їхні такі винахід, і вони тільки працюють суто з певною сім'єю, з певними умовами. От, і саме зараз з дітками, які постраждали внаслідок війни, і це є внутрішньо переселені особи в нашій області, і саме з ними вже відбувається цей процес. А ми поки що можемо собі якби аналоги якісь свої зробити для терапевтичного процесу. А на жаль, так широко розповсюдити цю іграшку ми не маємо права. Добре, будемо працювати в тому напрямку. Це було б добре. Дякуємо, шановна Олена Петрівна. І зараз я слово представляю професору Мисулі Юрію Ігоровичу, який представить доповідь на тему особливості стресових розладів у дітей та підлітків. Прошу. Доброго дня, шановні колеги, і тема сьогоднішньої моєї доповіді буде стосуватися особливостей стресових розладів у дітей та підлітків. Про що ми будемо сьогодні говорити? В першу чергу поговоримо про стрес, про його фізіологію, про те, які стадії проходить стрес, про зовнішні прояви стресу, про синдроми стресу,
Поговоримо також про класифікацію стресових порушень, травматичні ситуації, травматичний стрес, про ризики розвитку посттравматичного стресового розладу, про епідеміологію його, коморбідність та основні симптоми, які зустрічаються в рамках посттравматичного стресового розладу у дітей та підлітків. Починаючи говорити на дану тему, хотілося б зупинитися на такому понятті, як стрес. Повсякдень ми говоримо доволі часто, якби я пережив стрес, вона пережила стрес, ми всі стресуємо. Що ж означає саме поняття стрес? Це є неспецифічна реакція організму на будь-яку викликану ззовні обставину. То це є те, яким чином ми реагуємо на якісь певні події, які не вписуються в рамки звичних. Якщо ж говорити більш глибоко про поняття стрес, то це є стан психічного напруження, що виникає в людини в складних умовах повсякденного життя при особливих екстремальних обставинах. Тобто ми бачимо, що це те, що якби виходить за рамки звичного, воно викликає якусь певну специфічну реакцію, і ми її називаємо стрес. Вплив будь-якого значимого фактору він викликає в організмі два взаємопов'язаних процеси. Це є ті процеси, які притаманні завжди і всім. Тобто виникає мобілізація. Мобілізація вона передбачає задіювання певних фізіологічних систем, що забезпечують пристосування саме до даного фактора. Наприклад, коли людина там перебуває в стані голоду, коли вона перебуває в стані холоду, фізичного навантаження, там нестачі кисню, якби вона якби мобілізує всі свої ресурси для подолання цих якби стресорів. І другий процес, який виникає, це є активація стандартних неспецифічних реакцій, що розвиваються під впливом будь-якого незначного для організму подразника. Ці два таких от процеси базових, вони є сутністю стрес-реакції. Тобто стрес виникає при комбінації стресора і стресової реакції, тобто реакції даного індивіду на даний незвичний подразник. Ще у 1936 році Ганс Сельєвін описав так званий загальний адаптаційний синдром, який він визначив як сукупність специфічних адаптаційних реакцій організму людини, що носять загальний захисний характер і виникають у відповідь на стресові подразники, тобто на стресори. Вони можуть бути значні по силі, можуть бути тривалі, можуть бути нетривалі і можуть бути сприятливі, несприятливі. Якщо ж дивитися на саму фізіологію стресу, то ми повинні розуміти, що тут задіяно дуже багато структур організму. В першу чергу ми повинні розуміти, що реакція вона починається в мигдалоподібному тілі, яке знаходиться в головному мозку. Мигдалоподібне тіло воно оцінює даний стресовий подразник чи даний фактор як той, що загрожує, чи що не загрожує якби нашому існуванню. Тобто воно без нашої волі якби ідентифікує якийсь стресовий фактор як той або інший. Мигдалоподібне тіло воно викликає свою чергу нейронну відповідь в гіпоталамусі. Також відбувається активація гіпофізу, і гіпофіз він в свою чергу вже впливає на секрецію гормону адренокортикотропного гормону. Цей гормон в свою чергу активує надниркові залози, і якби в них виділяється вже адреналін або норадреналін. Випуск даного хімічного месенджера він призводить до вироблення гормону кортизолу, який збільшує кров'яний тиск, підвищує рівень цукру в крові, також пригнічує імунну систему. І от як вважається, якраз оцей рівень кортизолу він є чи не найвизначальнішим, якби не найвизначальнішою речовиною, яка призводить до негативного впливу на організм. Тобто, з одного боку, кортизол впливає на ті процеси, які нам якби потрібні, тобто до адаптації, а з іншого боку, якби він викликає ті речі, які нам доволі не потрібні, такі як підвищення цукру в крові, що може призвести до цукрового діабету, спазм судин, що може призвести до гіпертонічної хвороби, до таких речей, як там розщеплення білків, наприклад, для того, щоб ми могли там енергетично забезпечити процес боротьби зі стресом. Так, тобто це є фізіологія. Стрес, він проходить якби три основних стадії. Це є стадія тривожності, стадія резистентності і стадія виснаження. Не завжди якби людина проходить цих три фази. Якби інколи стрес закінчується на першій фазі, інколи на другій, а інколи людина входить в третю фазу і це зазвичай закінчується доволі негативно.
Що ж відбувається в першій стадії, тобто в стадії тривоги? Тут виділяють якби дві основних фази. Це є фаза шоку. В фазі шоку відбувається викид гормонів і енергії. І в цій фазі якби відбувається активація усіх систем організму, і організм працює так на виснаження. Так? Тобто основна задача якби в даній фазі вижити. Так? Тобто дана фаза може бути навіть небезпечною для організму, тому що йде надзвичайно велика активація усіх систем організму. І друга стадія – це є, точніше, фаза – це фаза протишоку. В цій фазі вже відбувається, скажімо так, зниження впливу стресу. Тобто йде таке своєрідне гальмування процесів, які почалися в першій фазі, в фазі шоку, якби і організм починає функціонувати більш оптимально. Біологічний сенс стадії тривоги полягає в максимальній мобілізації адаптаційних ресурсів організму, швидкому приведенні людини в стан напруженої готовності, тобто людина готується до двох основних видів якби реакції на подію. Тобто вона може боротися або бігти, тобто flight or fight. Які ж фізіологічні реакції в стадії тривоги? Тривоги відбувається в організмі. В першу чергу це є почастішення серцебиття, це є розширення коронарних судин, звуження черевних артерій, розширення артерій, що проходять в товщі скелетних м'язів. Тут відбувається також розширення зіниць, розширення бронхіальних трубок, збільшення сили скелетних м'язів, вироблення глюкози в печінці, збільшується продуктивність розумової діяльності і прискорюються усі метаболічні процеси. Якщо подивитися на дану фазу, то ми бачимо, що суть її покликана в чому? Іде спазм, якби судини, які кров постачають, якби внутрішні органи, які нам не дуже потрібні в даний момент, тобто, наприклад, там печінка, шлунок, так і розширення судин периферичних, тобто м'язевих. Так, тобто людина якимось чином повинна відреагувати. Як правило, це якби бігти або битися. Так, плюс активуються процеси, викидається там глюкоза для того, щоб організм міг забезпечити себе енергією. Друга стадія – це підвищення загальної резистентності або опірності організму. Ця стадія настає, якщо стресогенний фактор є надзвичайно сильний або він є тривалий. Завдання даної стадії – це пристосування до обставин, що змінюються. Тут уже активність фізіологічних процесів знижується, всі ресурси витрачаються економніше, тобто організм, він розуміє, що, скоріш за все, даний стресовий фактор буде тривати трішки довше, і якби він починає запасати енергію. Всі зміни, що відбуваються на цій стадії, і адаптаційного синдрому можна вважати зворотніми. Можна вважати зворотніми, тому що якщо дія стресора припиняється, тоді організм повертається у вихідний стан, тобто у звичний стан. І третя стадія – стадія виснаження. Якщо дія стресору є тривалою, якщо стресор є надто сильний, тоді відбувається якби перехід у цю стадію, відбувається розлад механізмів саморегуляції. Тут уже якби відбувається порушення обмінних процесів, це призводить до зниження загальної опірності організму, до здатності до адаптації, це може призвести до серйозних порушень функціонування організму. Так, тобто для того, щоб ми розуміли, що відбувається з людиною, коли ми говоримо про стрес, ми повинні якби розуміти оцю от фазність і стадійність. І що ж може викликати стрес? В першу чергу це є перевантаження. Це може бути і фізичне, і психічне перевантаження. Конфлікти – це питання невизначеності. Так, питання невизначеності, воно взагалі зараз на сьогоднішній день піднімається як одне з найбільш таких проблемних питань. Тому що при невизначеності задіюються всі ті самі ж механізми, що при дії якогось надзвичайного стресора. Тобто виділяється якби той самий адреналін, норадреналін, кортизол, якби, які мають свої негативні впливи на організм. Нецікава діяльність. Наприклад, такі речі, як холод, як спека, екзамени, військові конфлікти, якісь нереалізовані потреби, знижена самооцінка, також інші фактори. І серед факторів, які сприяють стресу, є ті фактори, які виходять за рамки такого звичайного людського досвіду.
І от оці фактори, вони в першу чергу можуть викликати негативний стрес, так, чи травматичний стрес, про який ми поговоримо трішки пізніше. Отже, які це фактори? Це є стихійні лиха, це є техногенні катастрофи, теракти, масові насилля, бойові дії, ситуація, коли людина попала в полон, наприклад, коли був зруйнований дім чи житло, тортури і також диверсії. Якщо ж говорити взагалі про сутність стресів, їх уникнути неможливо. Це є такий специфічний механізм пристосування до навколишнього середовища. І якщо ж говорити знов-таки про сутність стресу, то стрес може не тільки понизити, а й підвищити стійкість організму до негативних факторів. Існують специфічні фактори, які можуть дати нам можливість оцінити стан дитини, тобто в залежності від кількості стресу. Якщо в дитини відсутній стрес, як вона буде виглядати? В першу чергу поведінка дитини майже не зміниться, тобто міміка буде приблизно така сама, як і в нормі. Може бути незначна психічна напруга, що відображає готовність і прагнення до дій. Можливий прояв незначної якоїсь скутості, яка, однак, не перешкоджає скоординованості рухів і пропорційності зусиль відповідно до ситуації. Тобто, якщо є навіть якась обставина, яка в дитини особливо не викликає стрес, якби її поведінка майже буде незмінною. Що ж відбувається, якщо дитина починає включатися в стадію тривоги? Тут уже відбувається деяке помітне порушення мімічної мускулатури. Виникає незначна психічна напруга, що відображає готовність і прагнення до дій. Можливий прояв незначної скутості, яка все ж таки не перешкоджає скоординованості рухів і пропорційності зусиль відповідно до подразника. Тобто реакції є адекватні і, в принципі, дитина готова якби боротися з стресовим фактором. Включеність в стадію адаптації характеризується вже якби іншими симптомами. Це в першу чергу наявна вже міміка хвилювання, притаманне дитині емоційне збудження, готовність до значних вольових зусиль для досягнення мети, емоційне напруження, що відображає прагнення до дії. Тут уже може спостерігатися скутість рухів, яка тут вже викликана високою вартістю скоординованих рухів, і також можуть бути зайві зусилля. Що мається на увазі висока вартість скоординованих рухів? Мається на увазі, що якби, якщо дитина буде виконувати надлишкові рухи, це буде витрачати надлишкову енергію, і це не дасть дитині нормально адаптуватися до зовнішніх обставин. Перехід в стадію виснаження вже характеризується вираженою мімікою хвилювання. Відбувається емоційний неспокій дитини, який переходить зазвичай в напруженість. Тут уже відображаються певні такі зовнішні сильно виражені ознаки, такі як, наприклад, стиснуті щелепи, наприклад, скованість м'язів, може бути жовна на щоках, інколи навіть нижня щелепа може відвисати. Також, якщо подивитися на дітей, які є в стадії виснаження, можемо спостерігати розгублений вираз обличчя. Також може бути загальна скутість, що порушує координацію рухів. І стадія виснаження, вона вже характеризується загальною скутістю, що порушує координацію рухів. Може бути тремор рук, ніг, міміка, напруженості, загальний вираз розгубленості, пригніченості, депресії. Загальна скутість іноді, яка переходить в ступор. Ступор, тобто завмирання дитини в одноманітній позі, нездатність реагувати адекватно на зовнішні подразники. Так, тобто дитина виглядає як спостерігач, який не реагує на зовнішні подразники. Інколи можуть бути хаотичні, неадекватні рухи. Рухи рук супроводжуються рухами всього тіла, плечі можуть бути сильно підняті. Інколи вони притиснуті до вух, і зусилля вони такі неспіврозмірні. Тобто реакції на подразники, вони не відповідають якби стресовому фактору. Якщо ж дивитися на клінічну картину, це вегетативний синдром. Тут уже відбувається підвищення тонусу серцево-судинної системи, активується фагоцитоз, процеси регенерації тканин, відбувається тромбоцитоз, потовиділення, може бути блювота. Якщо стресор триває, організм не справляється з завданнями, то дані вегетативні реакції вони можуть бути причиною розвитку захворювань.
хвороб стресу. Як правило, ми говоримо про невротичні і реактивні стани. Емоційно-поведінковий синдром він характеризується специфічними особливостями поведінки дитини в умовах стресу, тобто специфічними поведінковими емоційними реакціями. Діапазон цих реакцій може бути дуже широким, від незначних змін до гострих реакцій, наприклад, там, плачів, істерик, агресивної поведінки, апатії, зниженого настрою. Когнітивний синдром проявляється в зміні пізнавальних процесів, сприйняттів, мислені в пам'яті, а також процесів самосвідомості. Дитина може себе неадекватно оцінювати якби зовнішні обставини. Інколи дитина може відкрито йти на небезпеку, не розуміючи якби наслідків. Тобто втрачається оця от здатність осмислювати дійсність і розуміти дійсність. І соціально-психологічний субсиндром проявляється зміною соціальної ролі, тобто зміна стилю спілкування людей, діти можуть ставати більш агресивними, більш плаксивими, що не типово для їхньої поведінки. Можуть проявлятися специфіка їхнього спілкування, вони можуть починати вживати психоактивні речовини, можуть вдаватися до тих форм поведінки, яка якби зазвичай не типова їм, із серії замикатися від колег, друзів, ігнорувати їх. Якщо ж подивитися на стрес в залежності від впливу на організм, то ми можемо його виділити якби два типи. Це є позитивний стрес і негативний стрес, тобто еустрес і дистрес. Еустрес – це є стрес, який зазвичай викликаний позитивними емоціями і несильним стресом. Цей стрес, він якби сприяє тому, що всі процеси в організмі, вони мобілізуються і активуються, що сприяє якби адаптації до умов зовнішнього середовища, до змінених умов. Тут, як правило, людина відчуває прилив сил, що дозволяє їй якби бути більш ефективною, більш кращою. Так, як правило, всі позитивні емоції, вони є еустресовими. Тобто, іншими словами, можемо назвати це позитивний стрес. Дистрес, як правило, він викликається уже негативними подіями, і цей стрес, він є негативним в рамках пристосування. Тобто це той стрес, який сприяє погіршенню функціонування організму і його систем. Він дезорганізує поведінку людини, він несе в собі негативний вплив для нашого організму, він позначається дуже погано на здоров'ї, він може призвести до важких захворювань і... Коли виникає цей дистрес, як правило, ми говоримо про елементи, які потенційно можуть зашкодити здоров'ю. Так, як ми бачимо на даному слайді, еустрес – це якби той стрес, який дає можливість якби бігати так по колесу. Дистрес – це той стрес, який вас вже скидає з колеса. Ще більш ніж 50 років тому два американських якби психіатра, вони зробили таку своєрідну шкалу важкості стресогенного впливу різних життєвих обставин. Тобто в цій шкалі якби є фактори з залежності від їхньої значущості при впливі на життя людини. Так, і ми можемо бачити, що якби там в топі причини, які призводять до стресу, це є смерть чоловіка, дружини, розлучення, розлад в подружньому житті, ув'язнення, смерть близького члена родини, так, травма, захворювання, одужання. Так, і ті фактори, які там найменш стресогенні, це якби там якийсь там особистий вчинок чи досягнення, так, поступ в школу і її закінчення. Так, якщо треба буде, ви собі зможете передивитися в записі дану лекцію, подивитися якби ступінь стресогенності певних чинників. Говорячи про стрес, ми також повинні говорити про таке поняття як стресостійкість. Це є специфічний психофізіологічний стан людини, який забезпечує оптимальну адаптацію до екстремальних умов і дозволяє вирішувати, скажімо так, поставлені перед людиною завдання без негативних наслідків. Тобто це є здатність адаптуватися до змінних умов середовища без негативного впливу на організм і на функціонування. Є певні фізіологічні особливості, які сприяють тому, що індивід, чи людина, чи дитина
буде краще справлятися з стресорами. Це є, наприклад, такі фактори, як тип нервової системи. Так, в залежності є якби два типи. Є сильна нервова система, є слабка. Так, є там згідно уявлень якби фізіологічних. Так, це гормональні особливості. Наприклад, деякі там жінки в період місячних, вони відчувають якби там нездатність протистояти стресам, вони стають більш чутливі до стресогенних обставин, вони стають більш легкозбудливі, так, інші навпаки стають більш апатичні, тобто гормони, вони відіграють значний вплив. Відомо, наприклад, що там люди, в яких є підвищена кількість гормонів щитовидної залози, вони також там будуть гіперчутливі до подразників. Ті, в кого занижений рівень гормонів щитовидної залози, вони навпаки будуть такі більш апатичні, депресивні, нічим не цікавитись. Тобто гормональні особливості вони відіграють також роль. Особистісні риси, які обумовлюють підвищену стійкість до стресів. Наприклад, рівень самооцінки. Якщо він у людини є високий, то людина більш схильна до протистояння якби негативному стресу. Рівень суб'єктивного контролю, тобто здатності контролювати свою поведінку, йти до поставлених цілей, якби це також є тим фактором, який сприяє якби хорошому протистоянню стресу. Рівень особистої тривожності. Більш тривожні люди, вони менш здатні протистояти стресу. І чим вища тривога, тим якби гірша адаптація людини при стресогенних ситуаціях. Чому так відбувається? Тому що якби при тривозі відбувається якби активація всіх тих самих систем, які відбуваються при стресі. Коли включається ще додатково стрес, то якби ці системи ще більше активуються, відбувається гіперактивація, і це сприяє виснаженню. Баланс мотивації щодо досягнення чи уникнення. Тобто інколи люди ставлять перед собою якісь певні цілі, і завдяки от цим цілям там досягнення чи уникнення чогось, вони якби можуть також протистояти стресогенним ситуаціям. Наприклад, люди, які застрягли десь там на війні в окупованому місті, вони можуть поставити ціль вибратися любою ціною. І вони якби можуть там не їсти, не пити тривалий час, долати великі відстані пішки, тільки заради того, щоб якби вийти з цієї ситуації. Тобто от оцей от баланс мотивації, досягнення чи уникнення, він також якби грає роль. В залежності від тривалості ми можемо поділити стрес також на кілька категорій. Це є гострий стрес, це є відстрочений і хронічний або накопичений стрес. Що ж таке гострий стрес? Це є реакція організму, яка виникає безпосередньо в відповідь на травматичну ситуацію. Вона характеризується нетривалістю, як правило. Тут вже якби є елементи адаптації до умов зміненої ситуації. Гострий стрес, як правило, не характеризується негативним впливом на організм і на наслідки для здоров'я. Тобто він, як правило, приходить, він закінчується і якби людина повертається до звичного нормального функціонування. Відстрочений стрес. Він уже характеризується деяким відстроченим на певний період хвилюванням, що може бути пов'язано з різними причинами. Тобто це є запізніла реакція на стрес. Який приклад може бути оцієї відстроченої реакції на стрес? Протягом дня ви пережили якийсь конфлікт, чи дитина пережила якийсь конфлікт, наприклад, в школі. І дитина якби в школі не відреагувала, тобто все було добре, прийшла додому, лягла спати, і якби в дитини в голові починають крутитися якби там спогади відносно цього стресу. Дитина стає плаксива, тривожна, там перестає спати, відчуває якісь соматичні симптоми. Так, тобто це є відстрочена реакція на стрес. Чи навіть вона може спостерігатися там через кілька днів після стресогенного фактора. Хронічний стрес або постійний стрес, він вже є таким доволі специфічним, тому що він є непомітний на перший погляд, проте він діє тривало. Сила впливу стресора при накопиченому стресі, як правило, невелика, проте вона є постійною і регулярною. Тут якби вже є постійні емоційні переживання, що виснажують організм і можуть стати причиною розвитку захворювань. Стрес тут, він сумується.
Тобто ті стресогенні фактори, які людина переживає протягом тривалого періоду часу, вони якби додаються і якби на виході вони стають великим якби суцільним стресом. Травматичний стрес – це стан, який виникає в людини, яка пережила ситуацію, що виходить за рамки звичного людського досвіду. Наприклад, загрози життю або життю близьких людей, смерті, участі в бойових діях, насильству, стихійних лих, катастроф та інше. Травматичний стрес, він виникає, якщо одномоментно присутні два компоненти. Це має бути загроза своєму життю або життю близьких людей, або відсутність можливості контролювати ситуацію, або неможливість щонебудь зробити. Тобто виникає така своєрідна безпорадність. Так, тобто, якщо є цих два фактори, ми говоримо вже про травматичний стрес. Коли ж діє травматичний стрес, то зазвичай виникає психічна дезадаптація. Цей стан, при якому психофізичні, соціальні, психологічні механізми вже не справляються. Вони вичерпують свої резерви, вони не можуть якби подолати і забезпечити адекватне відображення дійсності. І людина якби вже не може функціонувати нормально, повноцінно і, скажімо так, здорово. Є ще один факт, який є доволі цікавим. Причиною травмування не є сама ситуація, а сприйняття цієї ситуації. Що мається на увазі? Мається на увазі, що в залежності від ставлення, якби ми будемо мати специфічні реакції. Інколи навіть незначна, на думку оточуючих, ситуація може призвести до значного травмування особи. І навпаки, якась надзвичайно значуща подія, яку би більшість сприйняли як загрозливу для нормального функціонування, вона якби не викликає зовсім ніякого стресу в конкретної дитини чи в конкретного індивіда. Які ж ознаки дезадаптації? Це є переважання хронічних негативних емоцій, дезорганізація діяльності, порушення сприйняття простору і часу. Це є незвичайні психічні стани, тобто можуть бути стани там пригнічення, збудження, тривожні стани, яскраво виражені вегетативні реакції. Може бути відчуття задишки, може бути відчуття серцебиття. Інколи діти відчувають такі неприємні речі, як там оніміння частин тіла, як повзання мурашок по шкірі, головні болі, інколи комочок в горлі виникає. Якщо ж говорити про психічні реакції при цих от екстремальних ситуаціях, то можемо сказати чітко, що вони не носять специфічного характеру. Тобто такого характеру, який характерний лише для конкретної ситуації. Це є, скажімо так, універсальна реакція на небезпеку. Тобто незалежно від того, ви пережили зґвалтування, чи якби військові дії, чи пограбування, чи якісь булінг з боку оточуючих, дитина потенційно буде мати одні і ті ж якби реакції. Є основних 4 етапи, які дитина потенційно повинна пережити при травматичній ситуації. І ці етапи, вони переходять послідовно один в одний. Перший етап – це є фаза заперечення або шоку. В цій фазі вона зазвичай наступає відразу після травмуючого фактора. Людина не може сприйняти ситуацію, яка сталася. Тобто на емоційному рівні вона це починає заперечувати. Тут якби наша психіка захищається від руйнівної травматичної ситуації. Як правило, людина каже, цього не може бути, цього не могло статися зі мною, це якби неправда. Як правило, оця от перша фаза, вона є нетривала. Другий етап чи друга фаза – це є фаза агресії та провини. Поступово починає переживатись те, що трапилась людина чи дитина намагається звинуватити в події тих, хто прямо або дотично був причетний до події. Інколи, або навіть доволі часто, якби оці от звинувачення, вони можуть стосуватися навіть самого себе. Тобто
виникає в дитини провина, і дитина живе якби з цим відчуттям провини, що якби дитина там не втрутилася в якусь певну ситуацію в сім'ї, що дитина могла якби там відтягнути маму за руку від наприклад, там від того, що там сталося, чи снаряду, який прилетів, чи машина, яка проїжджала поруч. Третя фаза – це є фаза депресії. Після цього, як людина усвідомить обставину, як вона змириться з тим, що сталося, в неї наступає оце от відчуття безпорадності, покинутості, самотності. Людина якби переживає якби усі ознаки оцього суму. Людина, якби, чи дитина в цьому стані, вона вже не бачить нормального виходу з ситуації, вона вважає, що життя стає безглуздим, щоб я не робив, нічого не зміниш, ніхто мене не розуміє. Тобто з'являється це от відчуття самотності і непотрібності. І якщо якби все добре, то людина чи дитина переходить на четвертий етап. Цей етап називається фаза зцілення. Для цього етапу характерне повне, тобто свідоме емоційне сприйняття свого минулого і відбувається набуття такого специфічно нового сенсу життя. Ну, він не обов'язково набувається цей сенс, хоча якби це також може бути одним з етапів. Тобто людина усвідомлює, що це сталося, це відбулося, якби, що потрібно встати, якби йти далі по життю і якби відбувається якби відновлення нормального функціонування. Людина якби вона бере з ситуації такий своєрідний корисний життєвий досвід. І якщо ж людина не проходить якби ці етапи, або якщо людина чи дитина на якомусь з цих етапів залишається, то ми можемо сказати чітко, що людина тоді якби не переживає усі фази горя, і вона залишається тривалий час на якомусь етапі. Тобто перехід цих етапів, він якби повинен відбутися, і після того, як дитина переживає, чи людина четвертий етап, відбувається вилікування. Якщо ж говорити про вплив травмуючих подій на дітей, то вони мають більш далекосяжні наслідки, ніж на дорослих. Це не лише тому, що діти ще не готові там емоційно, інтелектуально, щоб впоратись з якоюсь психотравмою, а це відбувається тому, що дитини відбувається ще формування психіки і дозрівання організму. І от якщо якби в період формування чи дозрівання психіки і організму відбувається оце от шокування дитини чи вплив травматичного стресу, зазвичай якби дитина може зупинитися або неправильно піти в етапах свого розвитку. З якими ж проблемами зустрічаються лікарі при стресових розладах у дітей? В першу чергу варто сказати те, що травматичні розлади в дітей, вони не діагностуються вчасно. Найбільш таким поширеним розладом травматичним у дітей це є посттравматичний стресовий розлад. Так от, до постановки діагнозу ПТСР дітям в середньому виставляють 3 психіатричних діагнози. Ми знаємо точно, що от ці травматичні розлади, вони впливають негативним чином на розвиток мозку дитини. І також ми знаємо точно, що оці травматичні розлади впливають на нейрокогнітивний розвиток дитини. Що це мається на увазі? Мається на увазі, що це впливає на особливості мислення, на пам'ять, на увагу, на те, як дитина буде в подальшому функціонувати і обробляти якби зовнішні подразники. І, як правило, ми говоримо про негативний вплив. Чому ми говоримо, що найбільш поширений є посттравматичний стресовий розлад? В першу чергу, якби варто подивитися на дану схему і побачити, що якщо на дитину діє травматичний стрес, то під час травми та 2 доби після неї ми говоримо про травматичний стрес. Так? Тобто це є якби подія, і нормальна реакція триває до 2 діб. Якщо ж від 2 діб до місяця триває якісь певні симптоми чи певні порушення поведінки, ми вже говоримо про розлад адаптації. Так, якщо
якісь певні фізіологічні реакції, якщо певні симптоми розладу тривають більше місяця, тут ми вже говоримо про ПТСР – посттравматичний стресовий розлад. І якщо ж у дитини триває цей розлад протягом життя, тобто коли дитина виростає, стає великою, якби спостерігаються симптоми, ми вже можемо говорити про посттравматичний розлад особистості. Отже, травматичний стрес, розлад адаптації, ПТСР, в принципі, це одне і те ж за єдиною відмінністю. Так, травматичний стрес закінчиться до 2 діб, розлад адаптації до місяця, якщо симптоми присутні довше, то це є ПТСР. Відповідно до сучасних уявлень, ПТСР у дитини розвивається, яка зазнала впливу надмірної травми, яка може виникнути, якщо дитина якби пережила особисту подію, яка безпосередньо загрожувала життю чи здоров'ю, або якщо вона стала свідком смерті, травми чи загрози життю іншим. Також може виникати, якщо дитина дізналася про раптову або трагічну смерть, завдання серйозних пошкоджень або загрозу комусь із близьких. Поширеність посттравматичного розладу визначити доволі важко, тому що тут є ряд негативних факторів, які впливають на епідеміологію. Скажімо так, офіційна статистика говорить, що показник становить від 5,3 до 98% залежно від типу події. І що найгірше для нас, українців, що найвищий рівень визначався в дітей та підлітків, які пережили війни, політичні переслідування чи репресії. Отже, якщо дитина була в військовому конфлікті, так, в місці, де якби падали бомби, ракети, де якби були військові, де вона бачила, як вбивають людей, ймовірність розвитку ПТСР зростає там майже до 100%, так, за офіційною статистикою, навіть до 98%. Найнижчий рівень посттравматичного розладу спостерігається в тих, хто переніс якісь там серйозні захворювання чи пошкодження. Отже, якби в Україні ми очікуємо доволі високий показник дітей з посттравматичним розладом. Якщо навіть травма в дитячому віці не призвела до розвитку ПТСР, в дорослому віці зростає ризик цього розладу. Тобто, якщо людина буде переживати повторні події, або навіть якщо не буде переживати повторні події, ПТСР може розвинутися навіть через кілька років після пережиття травматичної події. І також ми знаємо, що у цих дітей в майбутньому буде також набагато більше проблем із здоров'ям, ніж в індивідів, які не зазнали травматичних подій. Також відомо, що в дітей-підлітків, які перенесли множинні події, що травмують, тобто травматичні події, спостерігається більше симптомів посттравматичного стресового розладу, ніж тих, хто пережив тільки одну. Але після єдиної травми у дівчаток частіше, ніж у хлопчиків, спостерігається посттравматичний стресовий розлад. Згідно даними деяких авторів, рівень супутніх опозиційного, протестного та розладів дефіциту уваги та гіперактивністю зростає при посттравматичному стресовому розладі. Депресія та тривога також можуть виникати внаслідок перенесеної в дитинстві травмуючої події і супроводжувати посттравматичний розлад. Симптоми ПТСР в дитячому віці з більшою ймовірністю призводять до розвитку розладів, спричинених зловживанням психоактивних речовин у дорослому віці. І у дівчаток з ПТСР, ймовірно, частіше мали місце проблеми з кровообігом, інфекційні порушення, шлунково-кишкові захворювання, також суб'єктивні хворобливі стани, такі як слабкість, біль у м'язах та хронічна втома. Тобто ми бачимо, що посттравматичний стресовий розлад, він якби зачіпає ще й інші органи і системи і сприяє доволі негативним факторам у майбутньому. Отже, чому важко якби діагностувати вплив травмуючих ситуацій на дітей? По-перше, в дітей, особливо якщо ми говоримо про маленьких дітей, є проблеми з вербалізацією, тобто їм важко якби висловити свої переживання, свої якісь думки, їм важко якби пояснити те, що вони відчувають, і
якби це є великою трудністю. Батьки, якби в сім'ях, де потенційно в дітей навіть є ПТСР, вони схильні недооцінювати симптоми своєї дитини. Їм нелегко дати точну та чітку інформацію про її поведінку. Діти в умовах, наприклад, будинків інтернатів з великою кількістю вихователів, вони, як відомо, становлять окрему групу ризику насильства над дітьми і над занедбаності, також інших форм травматизації. І знов таки, от по цій групі ризиків, у дітей якби є проблема зібрати нормальні анамнестичні відомості чи, наприклад, там, підтвердити якісь певні дані стосовно цих дітей. Також у нас на даний момент відсутня належна кількість відповідних діагностичних інструментів і також якби немає достатньої кількості кваліфікованих якби спеціалістів і немає якби відпрацьованих навичок, щоб своєчасно і ефективно виявляти дітей, які зазнали травми. Тобто у нас є якби низка, велика низка проблем з приводу посттравматичного стресового розладу. Якщо ж говорити про діагнози, які виставляють дітям при ПТСР найбільш часто, то це є поведінкові розлади, це є СДВГ, синдром дефіциту уваги, гіперактивності і генералізований тривожний розлад. Які ж групи симптомів спостерігаються у дітей, які пережили травматичну подію і в яких розвинувся посттравматичний стресовий розлад? В принципі, вони невідмінні від груп симптомів, які спостерігаються у дорослих. Це є повторні переживання, це є уникання або байдужість і підвищена збудливість. Перша група симптомів – це є симптоми повторного переживання. В першу чергу варто сказати, що це є флешбеки. Флешбеки – це є мимовільні такі картинки, які приходять до людини в голову, так, без їхнього бажання. Це якби повернення в ту ситуацію, яка була травмівною. Ці ситуації вони можуть супроводжуватися емоційними реакціями, вони можуть супроводжуватися вегетативними реакціями, м'язевими реакціями, якби, і якби от специфіка флешбека, що дитина опиняється там, де вона була травмована, тобто повторно переживає травму. Повторювані і насильницькі переживання в свідомості подій, включаючи образи, думки, уявлення. І ці діти чи ці підлітки, вони мають, як правило, повторювані кошмарні сни про подію. Також є повторювані дії або почуття, що відповідають переживанням під час травми. Наприклад, можуть бути ілюзорні якісь сприймання подій, галюцинації навіть можуть бути, і спалахи спогадів. Тобто, як правило, ми говоримо про мимовільні спогади, коли думки якби приходять в голову дитини стосовно тої події, вона ніби намагається боротися. Проте, якби це є доволі важко, і вони не здатні контролювати. Тобто, це такі нав'язливі спогади. Також можуть бути соматичні симптоми, такі як спазми в шлунку, головні болі, і особливо можуть спостерігатися ті симптоми, які були під час якби травмування. Тобто, якщо дитина відчувала десь там біль в якійсь частині тіла, то вона може повторно відчувати от цей біль в тій ж самій частині тіла без якби реальної обставини, так. Тобто при повторному переживанні. Група симптомів уникнення. Дана категорія дітей, вона схильна уникати думок, спогадів про пережите. Вони прагнуть уникати, потрапляти в ті ситуації, які б могли потенційно нагадати, чи якби вернути їх в ту подію, чи викликати спогади. У них доволі часто є порушення пам'яті, концентрації уваги, нездатність згадати важливі епізоди, які були особливо під час травми, місць якихось людей. Відсторонення, віддаленість від навколишнього світу, відчуження від інших людей, відчуття самотності. Ці діти, як правило, висловлюють такі речі, що вони мене не розуміють, ніхто не може мене зрозуміти, ви цього всі не пережили, це тільки я пережив, я єдиний, почуваю себе так погано. При посттравматичному розладі також втрачається здатність встановлювати близькі стосунки з оточуючими людьми. І тут питання навіть не в формуванні нових стосунків. Зазвичай, якби в
втрачаються ті стосунки, які були вже попередньо побудовані. Тобто відбувається руйнування і стосунків і в сім'ї, і з друзями, і з якимись знайомими. Тобто людина стає дезадаптована і соціально аутизована. Важко таким діткам відчувати любов, радість, вони відчувають емоційну притупленість, тобто нездатність почувати емоції, зникнення почуття творчого підйому. Вони мають змінення уявлень про навколишній світ, тобто вони можуть вважати, що світ весь там несправедливий, поганий, вони можуть вважати, що світ якби безперспективно, без майбутнього, що всі люди будуть страждати. І от в них може бути оце от почуття укорочення майбутнього. І доволі часто в цих дітей спостерігається також почуття провини, яке їх супроводжує майже усе життя. І наступний кластер симптомів – це є група симптомів підвищеної збудливості. І тут якби є вже гіперпильність. Це такий симптом, який полягає в тому, що дитина перебуває завжди в очікуванні настання якоїсь негативної події, чи що щось має статися. Так, це коли якби дитина завжди шукає, що ж може статися. Чи прилетить ракета, чи хтось прибіжить, чи відбудеться якби щось негативне. Перебільшене реагування. Тобто реакція на подразники в цієї дитини б'є занадто. Так, наприклад, десь там впала кружка на землю, то дитина може там дати істерику, почати сильно плакати, ховатися, якби це неадекватно до ситуації. Ці дітки є зазвичай більш дратівливі, вони нетерпимі в звичайних побутових питаннях, що викликає ворожість спрямовано проти конкретних людей. Інколи вони можуть навіть погрожувати, вони можуть навіть давати спалахи гніву, вони якби схильні вирішувати пересічні життєві проблеми за допомогою сили. Так, тобто це може бути якби відкрита агресія, наприклад, там застосування там фізичної сили, побиття когось, кусання. І діти навіть схильні до зловживання психоактивних речовин, таких як алкоголь, наркотичні речовини. Як відомо, алкоголь володіє доволі сильними анксіолітичними, тобто протитривожними властивостями, і ті діти, які якби відчули оцей анксіолітичний вплив алкоголю, вони якби можуть гасити цю тривогу алкоголем. Також якби певні види наркотичних речовин також можуть допомагати їм боротися з стресом, хоча якби ви ж розумієте, що якби це не допомагає, а навпаки. Віддалені наслідки вживання психоактивних речовин і алкоголю, вони є негативними для психіки людини. Які ж симптоми більш характерні для маленьких дітей, тобто для дітей дошкільного віку, які мають посттравматичний розлад? В першу чергу це є безпорадність, плаксивість. Це є такий загальний страх, що щось може статися. Діти бояться всього, бояться бути в темноті, лягати самим спати, вони бояться ходити гуляти, вони бояться чужих людей. Симптом такий, який називається тривожна прихильність. Тобто, коли дитина не відпускає від себе там маму, тата, вона просто чіпляється, висить і відмовляється навіть там на секундочку залишитись одній. Поведінкова регресія. Тобто діти ведуть себе не притаманно для свого віку, а як ніби раніше, ніж вони ведуть для більш ранніх етапів свого формування. Наприклад, вони можуть там дорослі діти, там дошкільнятка, можуть смоктати палець, впісюватись, можуть говорити на незрозумілій мові. У цих діток можуть бути порушення сну, недостатня вербалізація, тобто селективний мутизм, вони якби про певні події можуть взагалі не говорити, тобто вони не здатні. Є така специфіка нашої психіки, повторювані програмування, програвання точніше того, що сталося. Тобто дітки можуть там в іграх програвати ті травмуючі ситуації, вони можуть якби в якихось там казках, історіях якби програвати цю травматичну подію, яка сталася. Ну і також, звичайно ж, є доволі багато соматичних скарг, тобто тілесних симптомів, які виникають, такі болюві відчуття, як напруження м'язів,
такі як проблеми з диханням, інколи дітки відчувають навіть серцебиття. Що ж характерно для молодшого шкільного віку? Тут якби є вже заглиблення у власні дії під час події. Діти під час якби цього заглиблення, вони більш схильні аналізувати, що вони відчувають, вони якби концентруються на цій тривозі, на відчутті страху, на напруженні, якби, і живуть якби от в цьому стані доволі тривалий час. Виникають специфічні страхи, які запускаються спогадами. Тобто, якщо дитина згадує про якісь події травмівні, вона якби може відчувати сильний страх. Ці дітки також схильні якби там переказувати травмуючі події, якби, тобто розказувати іншим, вони програють події, там в іграх це може бути, вони програють в себе в голові ці ігри. Відбувається порушення сну з сновидіннями негативними про подію. Діти занадто турбуються про свою безпеку та безпеку інших. Так, вони кажуть, ти туди не ходи, ти мене не залишаєш, щось може статися, давай ми туди їхати не будемо і таке інше. Виникає доволі велика кількість соматичних скарг в цих дітей, ну, таких як знов таки м'язове напруження, проблеми з диханням, серцебиттям, може бути там почачений сечопуск або затримка сечі, тобто дітки інколи не можуть сходити в туалет, це якби такі симптоми, як заціпаніння, як головні болі, комочок в горлі. І також ці діти більш схильні проявляти турботу про інших жертв і їх сім'ї. Тобто вони більш схильні якби надавати переживання іншим, свої переживання і допомагати їм. І що ж характерно для підліткового віку? Вони можуть, як так би мовити, подивитися вже на подію збоку, відчувають вони, як правило, сором, вину, страх. У них є доволі велика кількість соматичних скарг, і ці соматичні скарги інколи можуть супроводжувати їх доволі тривалий час. Так, це знов таки то, про що ми говорили, це є і напруження м'язів, і якісь мурашки під шкірою, і вегетативні порушення по типу там печіння, поколювання, головні болі, комочок в горлі. І такі інші. Тривожне осмислення своїх страхів, емоційних реакцій, страх здаватися ненормальним. Так, тобто дітки можуть усвідомлювати, що вони ведуть себе інколи не так, якби вони мали себе вести. Вони можуть здаватися якимись чудними, дивакуватими, ненормальними, і якби вони з цього приводу переважають. У цих дітей також можуть бути посттравматичні зриви. Тобто вони можуть зловживати алкоголем, наркотиками, у них може бути опозиційна конфліктна поведінка, тобто вони можуть вести себе доволі викликаючи, якби і не завжди якби це можна нормально коригувати. У цих підлітків доволі часто є різкі зміни в міжособистісних відносинах. Тобто вони стають більш такі агресивні, злі, замкнуті, не хочуть спілкуватися з оточуючим, не хочуть будувати нормальні стосунки. І це стає також значною проблемою. Вони заперечують труднощі, пов'язані з пережитими подіями. Інколи якби це свідомо відбувається, інколи тому, що вони не хочуть, якби щоб хтось розумів, що вони переживають, як їм важко. Так, тому що це якби таке своєрідне становлення особистості є, коли дітки оцей опозиційний опозиційно ведуть себе. І також можуть бути радикальні зміни життєвих установок, що трапляються на формування ідентичності. Тобто інколи дітки можуть якби там міняти свої якісь основні погляди на життя, погляди стосовно майбутнього, погляди відносно якихось перспектив, погляди відносно того, куди варто рухатись, куди варто йти, і це стає також доволі значною проблемою. Стосовно того, як надавати допомогу, ви можете якби передивитися повторно слайди і в правій частині табличок ви якби можете знайти, що ж робити, як допомагати діткам, хоча про це якби будуть говорити інші доповідачі. При найменшій підозрі стосовно можливого посттравматично-стресового розладу у дитини вам
як спеціалістам, які там, можливо, будуть дотичні, які будуть десь бачити таких дітей, чи знайомих, чи будь-де, де ви будете, вам варто якнайшвидше спрямувати даних дітей до спеціалістів з метою отримання кваліфікованої допомоги. Тому що чим більш швидко, чим більш адекватно і чим більш кваліфіковано дитина отримує допомогу, тим кращий прогноз, і це якби убереже дитину в майбутньому від пережиття симптомів ПТСР, та й не тільки дітей, і їх рідних, і усіх, якби, хто дотичний до життя цих дітей. Я вам дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, буду радий вам відповісти на них. Дякую, Юрію Ігоровичу, за цікаву, гарну презентацію про механізми стресу, про те, як здійснити оцінку психологічного стану дитини за зовнішніми ознаками. Дуже цікава була інформація про шкалу важкості стресорного впливу, і що мені дуже імпонує, власне, те, чим я зараз теж займаюся, це питанням індивідуального підходу, і, власне, прозвучало, що дуже важливо враховувати індивідуальний підхід до корекції психологічного стану дитини в залежності від психологічного стану, а саме, коли є симптоми, там, наприклад, повторного переживання, чи симптоми уникнення, чи симптоми підвищення збудливості. Відповідно, до кожного із тих психологічних станів є свій підхід. І це якраз і визначає індивідуальність. Це те, про що ми завжди говоримо, коли говоримо про ефективність лікування та реабілітації. Дякуємо за таку гарну доповідь. Шановні учасники нашого семінару, просимо вас надсилати свої запитання в чат. Ми зараз продивимося, чи є в чаті від вас запитання, так, і буквально через хвилинку вам повідомимо про відповіді на ваші запитання. Прошу зачекати. Так, шановні учасники семінару, в чаті є тільки позитивні відгуки про наш семінар. Ми вам дуже вдячні за таку позитивну оцінку. Ми старалися, хотіли, щоб вам ця інформація була потрібною. І я сподіваюся, що ви будете її використовувати в своїй практичній діяльності. Якщо у вас в подальшому виникнуть запитання, прошу писати в чат, і ми в чаті вам зможемо відповісти на ваші запитання. Якщо у вас, шановні учасники нашого семінару, більше запитань немає, я вам всім хочу побажати міцного здоров'я, бережіть себе і слава Україні!